что можешь сказать? Впрочем, не верьте всей владе, ни одному слову цивилизации. Не верьте ни одному слову влади в Москві. Не вірте. У них одне завдання. Це нас залишити. Тому я бажаю всім стійкості, бажаю, щоб ми все-таки вистояли. Бажаю, щоб та мрія, яка дуже давно була, я пам'ятаю 91-й рік. Радіо, ще не було інтернету. Радіо, коли слухав там в Москві, що там робиться тут, в Києві. 2004 рік. Зараз. Насправді вже надії не було ніякої, що Україна встане, що постане. Таке вона встала. Тримаємося. Будемо разом. Слава Україні! Шановне панство, кілька повідомлень із нашої доблесної прес-служби. Спасибі хлопцям і дівчатам за роботу. Є цікаві новини на цей час. Отже, група альпіністів з усього світу підтримала український Євромайдан, тобто нас з вами, друзі, під час сходження на гору Аконкагуа майже 7 тисяч метрів, найвищу точку Америки, яка також є найвищою точкою західної і південної півкулі. Слова підтримки демократичного процесу з українцем передали з базового табору на горі Аконкагуа, Аргентина. Спортсмени записали звернення українською мовою, де закликали до боротьби за європейські цінності та процитували вірш Тараса Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог помагає за демократію, за прозорість, за справедливий суд, за свободу слова, проти корупції. Весь вільний світ за вами», сказали альпіністи. Розумієте, друзі? Яке величезне значення Америки, Аргентина, Африка і весь світ дивиться на нас і присвячує свої твори, свої виступи, свої сходження. Друзі, це дуже складна вершина. Після Джомолунгми і там ще двох вершин у Гімалаях, це найскладніша гора, дуже там складний маршрут, і люди під ризиком смерті йдуть для того, щоб цей вчинок, цей майже подвиг нам з вами присвятити. Тому ще раз вклоняюсь кожному з вас, що ви тут стоїте і творите історію не тільки України, але й всього людства. Наступне. Активісти Автомайдану відправляються з Європейської площі в Києві пікетувати будинок генерального прокурора Віктора Пшонки з вимогою об'єктивно розслідувати побиття журналістки Тетяни Чорновол. Про це повідомив учасник автопробігу Сергій Расімов. Ми будемо курсувати по Києву, після чого висловимо свій протест генеральному прокурору України під його будинком, сказав активіст. Також він додав, що автопробіг буде присвячений незгоді з діями Генеральної прокуратури. Наступне. 31 грудня громадські активісти Євромайдану планують пікетувати резиденцію мільярдера Ахметова у Донецьку. Молодці. Пікет проходитиме під гаслом «Гроші шахтарям, а не мародерам». Хороше гасло. Тому що дійсно, хто в цей час ще сміє наживатися, то це вже навіть не злодій, це вже мародер. Це ще гірше. Хто твої турботи обікраде, хто твої турботи обмене, хай того земне тяжіння зрадить і з прокляттям безвість прокопне. Я згадав собі вірш великого Симоненка. Отже, під цим гаслом 31 грудня до палацу Ахметова у Донецькому ботанічному саду, до речі, людина це просто так взяла і вкрала великий кусок Донецького ботанічного саду. Це наукової цінності. Ти взяла собі і сказала, це моє. Ну і все. Будемо вимагати припинити фінансувати кривавий режим Януковича. Починаємо об 11-й годині біля центрального входу в ботанічний сад. Повідомив активіст Євген Семахін. Як відомо, раніше активісти пікетували квартиру Ахметова в Лондоні, який є основним спонсором партії регіонів та виборчої кампанії Януковича.
І останнє. Закон про амністію учасників акції протесту, внесений в позицію за дорученням Євромайдану і ухвалений Верховною Радою, вже почав працювати. Так, апеляційний суд Одеської області скасував усі звинувачення проти учасників Одеського Євромайдану Олексія Чорного та В'ячеслава Шкрібляка. Зокрема, дай Боже, зокрема, суд звільнив їх від від адміністративної відповідальності за невиконання вимог міліції та хуліганство. Справа була закрита з посиланням на закон про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування і покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Нагадаємо, згідно із законом повинні бути звільнені відповідальності особи, які були учасниками акції протесту і масових заходів 21 листопада цього року. Ну, непогані новини, правда, друзі? Непогані новини. Так що добре, спасибі кожному з вас. Особливо киянам. Є Київ? Добре. А тепер я питаю ще раз. Всі, хто з Озовіця, хто з Івано-Франківщини. Я боюсь, що можливо навіть ви сьогодні і Львівщина перекриже. Львівщина! А ні, все-таки Львівщина є Львівщина. Ну це область вдвічі більша, молодці, спасибі. Шановні кияни, а мені було б заздрісно, як киянину. А чому Львівщини має бути більше, ніж киян? Піднімаємо своїх тестів, свекрух, сусідок сварливих, піднімаємо, розказуємо. Піднімаємо, тут має бути найбільше Києва. Домовились. Ну а чому я задав ще раз про Франківщину? Ну що? Ще один такий красивий гуцул, файнезний, перша кляса, йой, фист. Прошу до мікрофону, шановний друже. Це є Верховина, Жиб'є. Іван Потяк. Зараз вам щось файне скаже і заспіває. Прошу. Слава Ісусу Христу. Шановні присутні. Я буду говорити до вас на гуцульській мові, я трошки буду квапити, але мова гуцульська вже настільки приближена до державної літературної мови, що ви будете мені розуміти.
На Оцольщині кажуть, з бідов зайдеш, це сам бідов станеш. З газдов зайдеш, це сам газдов станеш. Ми з цього бідов були понад 350 років, але ми бідами не стали. Ми є газді, ми є волелюбні, правдивий український народ, який гордо підняв свою голову. Я дуже радий. Я радий найдужче за те, що це зробили наші, нова генерація, діти, які народилися вже після совєтського режиму. Ці люди не знають, що таке колгосп, ці люди не знають, що таке совєтська влада, що таке партійна номенклатура, комсомол, то все решта, розумієте? Це все відпало, і ці люди заявили про себе. І я навіть хочу сказати з цієї сцени, мені здається, що тота, вибачте за слово, я би сказав, якби я був Жириновським, як назвати тоту Катерину, яка була в Петербурзі, в Москві, яка знищила, верніше, розігнала, але не знищила сіть Запорізьку, яка би так воскресла січовим стрілецтвом на Галичині, на Західній Україні, то сьогодні наші молоді діти принесли і відродили Січ у серці України, в Києві, тут на Майдані, і назвали її Майданом. Тому що все живе народжується з кров'ю, але з кров'ю матерів. А цей Майдан наш, Майдан Свободи, Січ наша, яка названа Майданом, народилося із крові наших дітей. Це вже є біда. І оця велика тривога заставила Гуцула їхати до Києва. Але може погадати, що це не буде довго тривало. Ну і найосновніше, що я не так аж своєї волі, хоча я своєї волі, діти мої тут постійно є присутні, я делегований від такої організації на Верховинщині, громадська організація патріотів Гуцульщини. Мене ще двох Іванів, ну так сталося, що трьох Іванів прислали. Одного прислали розумно з документами, другого, який вже був половину Майдану, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в районі, аби знав усі вход і виход, які могли добутися, кому здати, що та й решту. Ну, а мені взяли говорити, я казав, що говорити не мішки носити, це саме ж робити. Ну, та я це й роблю. Ми приїхали з непустими руками. Я не до фольби, я до того, що ми солідарні. Ми ні від якої партії, ні від якої якоїсь підприємства або що. Ми звернулися до простих селян. І ви знаєте, що сюди у нас на Гуцулах ще все екологічно чисте. Ми привезли понад 400 кілограм чистого екологічного продукту для майданівців. Аби ці люди в новорічні і різдвяні свята не голодували, бо розумієте, що голодному, як кажеться, не до революції, бо голодя не голодя. Хто ним був, то значить закінчив. Ну і на кінець, аби я багато не говорив, аби всі, як кажеться, повірили, що я правдивий Гуцул, а не перебраний якийсь актор, розумієте, вам голоду морочив, бо я багато правдолюбив, що да, вони там наймаються, гроші за то все. Ну, це саме, хто тут присутній, розумієте, що це брехня. Я вам заспіваю невеличку співанку. Мого односельчанина з села Бестрес на Верховинщині, Ватуйчика Василя, сьогодні вже світлої пам'яті, і написав співанку про Гуцула. Ну, мені самому про себе не гад гражданин співати, але я, так як той чоловік написав співанку про Гуцула, я передаю просто його слова. Я вас довго не затримав. Переможна сплався до сопілочку і радів. Послухайте, добрі люди, що хочу казати. Подивіться і на Гуцула, і на гуцульську вороду. Бо гуцули і файні люди славного народу. Стан широкий та й високий, буйна головочка. Очі сиві, брові карі, кусок очка. Таку красу і малювала чорного рамати, таку вроду і викохують зелені Карпати. Загранічні і понеціні гуцула нашого,
бо он соловику в житті не треба нічого. Вивзі стриже вовну, придя сукно собі зробить. Плен посіє і націленєє, бо зибай ній родить. По століта спорозєті, лише би задобиті. Та й трошки їх поморщити, та й можна носити. Та й барточку з собою має, пам'ять куваташки, щоби було іще п'ять вечір до бідашки. Я сам уцу родом із гир співанки співаю, даю всім вам милі газві здоров'я бажаю. Я співаю та й думаю, прошу Бога волі, усій нашій Гуцульщині та й цій Чорногорі, щоб наша й Чорногора й Україна жила. От і перси співаночка і цеся і скінчила. Дякую вам, файно. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава вам, Майдані! Друзі, я оце, поки ви кричали правильно молодець, я спитався пана Івана, а про довбу що заспіваєте? А він каже, та йой, то довго буде. Але народ хоче з Продовбуша, а я підтримую, хоча я не з Гуцульщини, я більше з Бойківщини, але я знаю, давайте зріжемо. Ну, давайте після Продовбуша. Маестро, прошу другий мікрофон. Шановне товариство, я згідний з конференцією, я ще трошки ваших займу кілька хвилин, але справа в тому, що я заспіваю вам просто пісню про Опрешка, яка була написана мною. На естрадного такого напрямку, але я акапельно вам виконую цю пісню. Тихнув вітерець і пробігся чолом, чорним чубом махнув, немов ворон крилом. Стригнулась рука, добірець затремтів, і ворог пішов, немов птах полетів. А був топір червоний від крови чужої, ворожая кров. Топорищем текла, і знову піднялась рука Гуцула, і на голову вражою бартка лягла. На горі стоять, мов собори, підняли у виску поли, там опришки святили до гори, і зі смертю звінчались колись. Пролетіла весна, і цвіт той відцвів, буйне літо пройшло, немов грім прогримів. Пройшла вже осінь, ще на скронях зима, немов луснув батіг, пролетіло життя. А був добір червоний, від крови чужої, ворожая кров топоришем текла. І знову піднялась рука Гуцула, і на голову вражою бартка лягла. А гори стоять мов собори, підняли у виску поли, там опришки святили добори, і зі смертю вінчались колись. Чорний вус посивів, свій чуб над чолом, побратимів згадав, як давно це було. По старечій щоці покотилась сльоза, і тремтяча рука знов на бартку лягла. А був добір червоний від крови чужої, ворожая кров топорищем текла. Уже не піднялась рука Гуцула, лиш у горах заграла трембіта сумна, а гори стоять, мов собори, підняли у виску боли. Дякую.
Я прошу таке коротке інтерв'ю пана Івана, бо в такому файному це сертаксі називає, так чи ні? Як тось і називає? Це є сардак. Так, сардак. Це є кіптар. Кіптар, або в нас кажуть, що дуже кожух єрований. Це є волосінке, бо тузінке, це чобот, і, ну, я сказав про постоле, я постоле нігде, бо трошки глупо. А щепка, як це називає? Щепка називається рогата. У нас тут зроблено, я так собі думаю, що на форму мазепенки або колесно сили, хтось має такі волосини, то це гоноровий дій народ такий. А гуцули хлопці гонорові, я знаю. Що три зуба прикує файно, три зуб. Слава Гуцульщині! Слава Україні! Ну і тепер, друзі, вам зрозуміло, що коли позавчора ми дивилися мій фільм про Мирослава Симчича, якому 91 рік, сотника Кровоноса він знає, то тепер зрозуміло, що така сотня могла перемогти і паршиву НКВДшну дивізію з такими хлопцями, як соколами, так? Орлами, так? Бо один їх вартий десятьох. Слава вам, пане Івана, я думаю, що давайте так, ви ж не на один день приїхали. Завтра співаємо пісню про Довбуша. Ой, попій. Домовляємося, так? І, пане Івана, ще кілька слів. Буквально одну таку ремарочку. На Гуцульщині дуже шанують давно Тараса Шевченка Шевченка. Я нагадую його слова такі. За що тебе Господь карає тяж? За Богдана та за скаженого Петра та золотих панів поганих. Пам'ятаємо, люди, аби ви так наші покоління не казали, за що тебе Господь карає? За Віктора та за маленького того Володю та за отих хрунів скажені. Слава Україні! Слава, пане Іване! Слава Гуцульщині! Слава Жеб'єму і Верховині! Далеко не відходьте, пане Іване, бо ще як заходжуть про Довбуша, мусимо заспівати. Друзі, маленький, правда, як настрій підвищується, як тільки добра ми отримуємо і віддаємо, Але маленький коментар. Остання фраза його вірша про хрунів. А знаєте, хто такі хруні? Це в часи визвольних змагань в 30-х роках. Так називали людей, які нібито були українцями. Які, на жаль, завжди були. Які нібито були українцями, але в той час зраджували рідну мову, коли їм казали, зраджували рідну віру. Переходили, бо їм казали, от будеш там, будеш кращу роботу мати. Які зраджували тих побратимів, які боролися за Україну. Які завжди мали причину, які завжди шукали причину власній слабкості, підлості, лінії, байдужості. Ось у таких людей називали хруні. Але я знаю, що тут, на цьому Майдані, хрунів немає. Так чи ні? Бо щире високе небо! Добре. Не підмалюєш синім квачем, бо величі справжній. Не треба спиратись на плечі нікчем. Це я і їх згадав, і той Маріїнський парк з нікчемами. Дякую, друзі. Дякую Добромислові, дякую. А тим більше, що я відчуваю, передчуваю, що наступна людина із Львівщини, з Кам'янської Бузької, має також до вас добре, щире, мудре слово. І бачу, що добрий вірш. Віктор Символіста, просимо. Слава Україні! Шановне товариство, цей доленосний Сергій Цивкович, моя громадянська позиція не дає стояти осторонь. З 1991 року живемо у своїй, а наче чужій державі. Також не на боці простого люду. Вже здавалося, почали довірятися. Але ні, знаємо з історії. Наших прадідів до перемоги була віра. І ми з тою вірою і надією живемо заради дітей та внуків.
на щасливе майбутнє нашої ненавиді України. Наша віра, її духовне піднесення, потужні руші, суспільна сила, революційна сила і власна віра нас проведе до успіхів, до перемоги. Засуджую ганебні дії силових структур та верхів, які застосували фізичне вбиття наших дітей, студентів, жінок, людей похилого віку та пересічних громадян. Добрий день, глядачі. В гості до спільного бачення завітали друзі наші з Самбора Андрій та Роман. І вони хочуть поділитися з вами своїми набутками і розказати про те, що робить з людиною віра, яке вона дає натхнення людині і що можна з тим робити. Близько тільки. Слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу. Я хочу сказати, перш за все, що Господь Бог, Він пообіцяв колись людству, що вернувся, відбудує Давиду занепалу скинію. І та таємниця сьогодні вже відкрита, я відкриваю по волі Божій в тому часі, якому настав час. Ця святиня відбудована, Бог відбудував скинію Сіон Різдва Христового, через мене Він побудував все. Це для людини це неможливо за один рік зробити все, всі роботи. Все зробив за один рік, але він зробив це, тому що він це захотів і воно настало. І сьогодні він висвітлює людям все те, що люди повинні знати. Буде велика наука йти, тому що він дуже багато дав через брата мого Андрія, щоб він висвітлив те, що ви повинні знати. Буде велика потужна церква закладена в нас в Самборі. По волі Божій, в часі своєму, то буде міжнародна церква, буде 183 прапори, 183 держави, будуть всі з'їжджатися в ту сторону для розбудови і для зібрання того всього людства. Настав такий час, що буде вимітатися то всього зло з кожної вулиці. Буде так, як захотів Бог, як Писання Святе говорить, що будуть жити в добрі і з Господом Богом, і будуть навчені. В тій скинії стоїть ковчег завіта. То такий самий ковчег, як при Моїсеї. І люди будуть всі заповіді знати, тому що Бог буде їм писати ті заповіді на серцях їхнім і на розумі їхнім. Я би хотів зараз, щоб брат Андрій зачитав те, що Бог дав йому. Він ні одного слова не писав сам від себе, а все Духом Святим було написано так, як Святе Писання давалося через апостолів. Амінь. Слава Ісусу Христу, брати і сестри, скажу вам, в Дусі Святім, слава нашому Богу, єдиному, святому і праведному. Всі ми раби Божі і діти Божі. Не кажу за свої чини, за свої самі, бо то ми ще перед Божим лицем. Ми раби Божі повинні прийняти тільки те, що Бог дає Духом Своїм Святим. Тож, браття, збіщаю вам, щоб було відкрито, і хай прославиться мій Боже ще і ще раз. Чому ти плачеш, стогнеш, ненька, рідна Україна? В праці чисті вдохновенні Твоєї Спасина, Церкви Свята, Церкви Бога Христа на Святого, що прийшов до нас сьогодні з вас Святого, скільки буде ще гнати, рабстві пропадати, стане скоріше до Бога Церкву будувати, Церкву Рубу, Християнську, Святу Рівні, щоб буде нас об'єднати в Бога Дома, Дома, щоб Бога Україна в Христі заспівала всьому світу показати, що з Богом ти встала. Щоб люд землі всієї з Христом об'єднати, щоб церкві святою всім спасіння дати і вказати шлях єдиний в Божім об'єднанні. Піднімайся, Божа правда, Україна мати, встань з колін, позбався хама, укріпися у вірі, заспівай на цілий всесвіт церквою спасіння. Алілуя, слава Богу! Ну, а тепер, Господи, з волі Твоєї читаю, як Ти бачиш цей світ, в якому він стані. Знов люди питають, чим правда свята, як нам до неї прийти, себе і дітей не згубити, пред Богом предстати і вправді плекати, надії спасіння шлях вірний знайти, покаянню Бога серця принести і вірними стати пред нашим Христом, навіки блаженним Творцем. Лукавою потворою, бородотною змією, колючим дрантям гріх розповся по землі, улесищами блудними, примарами дочасними і втіхами обманними людей до зуби тягне, брехливо підла кліка прислужників лихих, щодень і ніч вигадуються нове обмання, аби людей від Господа Всесильного Творця здороєдавне Христом до згуби привести. Криваві душогуби в розслідні ви майстри, а статими кривавими ідолами блудними народ ви розполошує блудилищем змії, що тягне всіх до згуби,
бо відчуваю, що час і край її життю ігнотного прийшов. Повстала Божа правда, в ній до тих пір працює сам Творець. Він не бажає гибелі страшної, спотвори ігнотної всім нам. Її дозрівілі час минув віками, з-під вічності прийшов її час останній. Оце під нами справиться міцна, Господня правда к нам прийшла, щоб зірвати брехню страшну, відрати мотлуху колючого заліз'я, священну землю, люд земну від прокляття спасти. Не вірте, люди, лицеміром, що через призначення віків лицюється весь час від часу, в брехні облич багато, облудним брудом все завато, годи потрують від землі і в страшнім блуді всіх тримають. До правди шлях не відкриває, не видно цієї. Вона потвере правду сторониться, бо знає, не дає правді жить. Бо правда, світло наш Господь, Творець нам рідний всім, наш всепотужний батько, що все для нас створив любові надбезмежній. Він землю все заклав, самим вічним все творився. Нема нужди, нема потреби, якою Божою дається все в доставку. Нема біди, гору шлях закрив. Нема страшного колотечі кривих боїв, заздрості нема. Нема хвороб, нема налоги, нема гріха страшної смерті, а лише життя Господі предвічне, священній Божій правді у Христі. Де сонце світлоє ніщо пред світом правди, самого Творця, бажаючого ліпшого життя, що творенням своїм. Чому бажаєте отак цього позбутись, страшних гріхах до цього не прийти? Невже ми люди дрентям підем, колючим дротом згуб страшних гріхів, бажань яких знов будемо себе ще більше обкувати, потвори братки себе, потомки своїх віддавати, на страшну смерть поражати, кривих бінь, розстріл гідотних? Страшних хвороб до себе згуби прогортати, кохаючи до часного примарня, без смутних злоби і брехні. Так, не бажаючи знайти до правди шлях єдиний, себе віддавши на страшну потару брехні гідотної народи, так і в страшній обмані, в короткім нашім часі, всім геть обманутим змілищем поплюжним, в лихе забуття страшної смерті, на муки вічні назавжди піти. Невже для цього нас Отець Небесний свою любов сотворив, щоб так ми правду не любили, собі дітям нашим не бажаємо, то шлях єдиний до світла правди Божої знайти. Невже з бідових і хворих, страшні брутальні колотечі, захліб щоденно віддамо життя, щоб завтра знову хто не страшні, у злобі своє день гір позорищами йшли, знову кров'ю очі заливали, той хліб у інших мирах, що більш гріхів страшних заплечено грібає, бо біс обману всіх тримає, кричіть нам всім, то до всіх таке, то й так живіть. Та хто сильніш, той виривав, під сонцем місце заробляє, всіх під собою знищажає. А хліб духовний, правди віри забуває, Христа Божого на серці називає. Ось так пихає піддата потвора, люд Божий до загибелі страшної. Свою загибель відчуває, бо Христ Господній, він вже давно зараз мечем потужнішим над ним. І кара Божа люта, вже по стопам гудотнику пече. Обмануті надії, обмануті серця, бо можна б перевести лиху погоню кличе. То так виконав люд весь Божий дражний. Обійнюю його пещує серця, від правди очі закриває, і в сутану священника, що в церкві зарізає, залізна потвора хвала рятися під рясу, потворну боку маскою новою прикриває, солоденькі побрехоньки так співає, ще дальше дальше від правди заслоняє, а до загибелі все більше підпихає, обмануті і скривжені серця людей простих. Все, досить, більш не буде цього. Не дасть тобі потвора підла, люд Божий весь до смерті, ось так на плаху палачу вести, що сатони прикрив свій срам, на зуби вести. Послання Божа, чистота Господня, меч Слова Божого на сій святий. Є правда Божа, вона прийшла, є чистота небес, вона повстала. Є віри Божої, блаженний посланець, з ним Батько наш, любов свята з небес, уся мова воскресшого Христа. Прийшла потужна міць джерел священих, сьогодні правда образує, сьогодні всім здоров'я нам дає Творець священий. Є ті святі джерела, ідіть і пийте там. Христос сьогодні підняв з народом своїм Божим. Здоров'я, покаяння і вірі святі дав. Великі милості свої, єдину Божу церкву, священний Божий храм. Нам всім Господь сьогодні різдва Господнього, спасіння до пізнання правди дав. Бо що б тоді спаслась, як хвориться на круг, обманує біда колючими шипами, покручений на слід, закрили правду Божу і людям не дають. Приспішники неправди, що в рясах сіють блуд, до себе чисти взяли, лишили кануть, в обмані закрили і світла не дають. Святою Божу паству до омуту
ведуть, що бісова потвора в браткою терминуть, в багні буде страшно, весь потопленуть. Але повстало світло священного гра, здорові праві людини спасали забуття, віками нам стоїв Господь, піднав до каяття, нас кличе правді світло нам дає, покаянням священним до храму всіх збора. Христа предвічного, блаженний Божий страж, Христом Сіон підняв, христианин всіх до правди Божої позвав, і правду Божу нам для життя радості дає, щоб здоров'я наше, сюди Свята Гора, пішло до дітей, щоб багатство наше в Христові не дбали, до чистоти правди всім рождені дани. Суть потужні лікарі Христос і страж Його, щоб правди сонце на землі засяяло для всіх, щоб не було злоби, не було сонця, не було зуби страшні і блуди, і біди, не було маловір'я гідотної брехні. Спасенням радість надійде, собори всіх нас собере, перед Богом рівні всі. Надії ми тішимось, надії живемо, покаяємо перед Господом, надії час плекає, що вся не царство, а час спасенним мене настать. Тримайтесь люди правди, тримайтесь чистоти, хвороб гідотних тягарів поскидати в Христі. Вас любить над Богом, Творець Небесний наш, Христос Святий Богослав, Христом нас всіх зростив, Христом правильно живе джерела на світі, водою чистого життя, сіом великі вічні, святого Бога Різдва вам всім дає. Потужно гарного своє Христі нам шле, Творець Боги і правда Божа з ним, хто покаяння нас всіх збирає і від гріха застереже, і думає у бісового зітра. Захисником всім стає потужного Бога Син і брат потужного Христа. Він сам з Христом і Він в Христі, Його Він посланець, Христом і правді Він гімнацьк, і сила Бога з ним. Він правда Бога сам, луна із самих небес, і в правді ці з ним сам Отець. Напорив своїм благословенням Христа, Христову міць царя прийшла і славу цю нам дала, що правда Бога цвіла ріснута на землі, прийшов воскрес Боги Христос, і серце наділив, свої правди навив, життя собою дав, і вратний путь до всіх людей своєю правдою послав святого посланця. І заспівав з міцниця Христова правися земля, творцю молодим серця, покаянні святім. Краса потужна повстає, святий Сіон з небесним де, і правда Божа в нім. Алілуя, амінь. Дякуйте Господу Богу, що Господь Бог змилосердився і взявся до праці святого, до вимітання того біса зі всієї землі. Амінь. Слава тобі, Господа. Я люблю тебе, Україна. Дивлюся ту бляху, думаю, біла бляха. Я не уриджимаю, я навіть бачу на стінах, бо коли йду на стінах, я скажу, що це бляху, навіть просто сюди. Романе, я знаю, що ви своїми власними руками побудували дві церкви, так? І я хотів би, щоб наші телеглядачі змогли ознайомитися з ними, ну хоч по фотографіям, тому, можливо, ви вдали б інтернет-сторінку. Сторінку, так. Тому що зараз немає що показати. Можете подивитися на ті роботи, щоб Бог вас кожного здивує, що людині неможливо то було зробити без його волі і без його втручання. Тим більше я не міг нічого робити взагалі. Але після благословення Божого я почав рисувати і всі роботи робити ті, які потрібні були для постанови тої церкви і всередині її обробляння. Значить, тут можете знайти в однокласниках, Белей Роман напишіть собі. І Самбер, так? Самбер, так. І ви побачите там всі роботи і будете більше і більше пізнавати ту правду потужну, яка прийшла сьогодні до вас на землю, бо тому що Бог буде навчати вас так, як Він сказав. Бо пройшли такі часи, що не треба буде заповідів Божих навчати людей, тому що Бог навчить всіх своїх дітей, бо напише їм заповіді на серцях і на розуму їх. І славте Його, побачити і почувати ще набагато більше. Алілуя, амінь. Скажіть, будь ласка, яке було у вас відчуття, коли ви будували ті церкви внутрішні? Що ви відчували? Тож велика дуже робота була, і це, я розумію, ви вперше це робили. І то якось було потрібно до цього складного питання підійти, то не зрозуміло, з якого боку почати. Так, правильно. Мені то саме питання вже кореспондент задавав. І я кажу, Боже, ну як я буду ту святиню будувати, як я взагалі не знаю ні архітектури, то я нічого взагалі не знаю, як воно має виглядати. Тоді я поставив листок перед собою, я кажу, Господи, виведи хоча б рукою, як воно має виглядати. Я подумав, то буде просто церква. Я намалював так, як він сказав. Але пізніше тої церкви воно перейшло в Сіон, з кінію святу, тому що Бог під тими мурами зробив все з матеріалу, з цепями, так як воно йде по писанню. І кінцевий результат поставив ковчег завіту. І в той ковчег завіту поставив два камені чистих, крижали.
Я ще хотів писати заповіді, я кажу, Боже, треба ж писати на тих кожалах заповіді, тому що Мойсей теж ж писав заповіді. Ну, він не писав, але Бог дав йому чисті, ну, записи. А Бог дав мені пояснення, що такі часи надходять, що не треба ніяких заповідей писати, тому що на серцях буде людям писати. Я славлю його і дякую йому. Я, коли перша робота моя була, я мені сльози текли, я знав, що не я малюю. То по результату чи в процесі? В процесі. То було очищення, так? Я квітки не міг намалювати, ромашки, а тут зразу такі родові. То ви її будували скільки по часу? Рік? Менше? Ну, 2002 рік я почав її будувати, повезли до вас, 2002 рік всі роботи закінчені, вони початі і закінчені. Тобто неможливо людей. То колосальний труд. Леонардо да Вінчі, він одне лице Ісуса Христа, він 7 років малював, він не міг вивести лице. Ну, але ж у нього були і матеріали, і все. Де ви брали матеріали? Звідки то все взялося? Розкажіть. У мене то все було так, що в мене ніколи ті краски не закінчувалися. Я малював. Тюбик вроді маленький, але воно малювалося в рот. Це дуже корисний досвід для нашої держави. Як почати з нічого, і маючи віру, створити щось гармонічне. Якщо б я не вчився, я би хвалився, що я там мене хтось вчив, я саву носив за то. А то я маючи хвалитися, я кажу, дякую Боже, тому що я не вмію, ти мені дав. Заради тих людей, щоб то вивезти, пригорнути і то сміття нагнати з тої вулиці, тих гедотників, які сьогодні сидять по тих кріслах. Як ті люди, які поруч з вами живуть, до того відносились, як вони це сприймали, і що з ними сталося, може вони стали іншими? Господь, він дивує. Він приховав то все до сьогоднішнього часу. Воно не було, а потім воно є. То воно як? То так воно є, так. Вони зараз шоці були, тому що то Бог робить. Звідки, так. Звідки це взяло, так. І ця скинія, вона відбудована у Львові. І в місті Львові вона почнеться велике служіння. І з того моменту буде дуже, дуже велика присутність Божа на землі. Надзвичайна буде. Я знаю, я впевнений, я переконаний в тому. Амінь. Бог Україну піднімає на таку висоту, я знаю, що великі справи, багато чого в суспільстві роблять. Тому дай Бог нам ці справи зробити, щоб в Україні сталися зміни. Однозначно вони будуть, звичайно. Щоб розпочалися ті процеси, щоб наше суспільство виздоровіло, люди почули справжні почуття один до іншого. І думки були інші. Вони вже відчувають. Раніше їх під чоботом тримали, не боялися слова сказати. Але Бог побудив. Вони вже бачили, то не подобається, то вони вже пізнали правду. А хто її побудив? Та Бог, йому слава. І він переможе. На своєму прикладі будеш людей навчати, як працювати, однозначно. Як досягати результатів. Для того ми і послані, для того ми і зрослені, щоб ми працювали і закладали церкву, де будуть всі народи стикатися в ту державу. Бо назву своїм народом, де не народ, тому що буде багато народів. Розумієте? І замкнув Бог усіх у непослух, щоб помилувати всіх. Бо той час прийшов, потужний. Бо кожен коліно припаде перед Господом і славу йому віддасть. А ми будемо за них молитися, щоб Бог з милого серця, хоч і без нас з милого серця, тому що по його волі. Бо хто ми такі, ми прості люди. Але дякую, що він нам дає долучитися до праці святої. Амінь. Амінь. На сьогодні було диво дивно, бо от якось важкувато було прорвати до сцени, але ми просто помилилися, Романовим, все воля Божа. Щоб Бог дав такі свідчення, які дійсно йдуть в небі. То він робить, то вже маємо запрошення на завтра знову на сцену, щоб... То віра дуже багато робить зі мною. Якщо ти впевнений, то ти голоті здаваєш, то так. Питання нема так. Якби то було від людини, то би кроку не зробив. А так, ну ніяка власть не стоїть, ніхто не стоїть, тому що буде так, як хоче Бог. Я не помічав, будете вчити? Щось будувати, чи щось питати, писати. Маєте таку надію. Також йому раджу, щоб він покаявся, тому що він не стоїть. Він нереально стояти по такої потужної сили. То сам Бог встав по того диявола. Хай зрічається того біса, хай кається, може, що дійсно Бог йому і простить. Я тільки за то, тому що то і теж Боже дитя. То може краще робити йому щось своїми руками, розпочати, хоч просте чи щось, щоб повернути цю віру в себе. Це ж звідти йде. Але Бог каже, не просто ти кайся, ти душі свої рвіть, кайтеся, щоб я бачив, що ви дійсно хочете того, а не просто, як вони собі думають, я покаюся, слізинку якусь там видалю. Ні. Такий час знайшов, що ви собі мене не представляєте, ви нікого не обдурите, то Бог дивиться чітко зараз. І я славлю його і дякую, і кожного закликаю до глибокого покаяння. Абсолютно. І ви то з кожним днем будете бачити більше і більше і більше. Ви будете бачити, на яку стою мене поставити. Амінь, я знаю.
Я знаю. Безумовно, безумовно. Я повністю погоджуюсь своїм братом, тому що, знаєте, ніхто в цей світ не прийшов ні з чим. Знаєте, в притчах Соломона сказано, ти прийшов ноги, ноги підеш. Він з собою нічого не забере. Але перед ним поставили такий час, коли він буде взяти тому смертному одрі. Чи встигне покаятися, чи прийме Бог його покаяння. Тому що, направду, він дитя Боже. І от Творець сотворив. Але він настільки обманутий, включений сатаною, тою підлою клікою, що тих приспішників він сатанинських, що він просто не усвідомлює, що він робить. І в його ж корисній цілі зрозуміти і покаятися. Не потрібно робити це на публіку. Встань і покайся. Бо ти стаєш катом собственного народу, ти стаєш катом собственних людей, ти стаєш катом своїх дітей, ти стаєш катом тих, яких ти вже знищуєш. Бо як ти ведеш себе, так і будуть вести твої діти. Ти прокляття, яке ляже до тебе, наглядає прокляттям для всіх твоїх потомків. Май розум, схаменися, покайся. Ну, дай Бог, щоб йому до того дійшло те, що ви йому сказали, хоч в якійсь формі, чи прямо, чи хоч якось. Мені Януковича дуже шкода, так же того Азарова шкода, тому що, ще раз повторюся, то є діти Божі. Бог зробив то дитятко для чого? Та для своєї слави. Але той чорт обхитрив того Януковича, того ж йому так подібного, хто сьогодні зловив. В своїй голові цього чорта. Але вони не думають, що їх чекає, якщо не покається. Він не стоїть проти сили Божої. Абсолютно. Нереально. Я знаю, я впевнений, я переконливий. Аминь. Дуже багато. Коли це писалось, коли це писалося? Тим більше в сьогоднішньому часі, бо час далеко непростий, ковчег завіту люди стоїть. То взагалі, слава Господу. Що то відбулося? То сміття буде все вимітено, ви спеціаліте. І це тільки початок зачитано, тільки початок зачитано. А є ціле таке, якби, свідоцтво, ціла книга тих свідоцтв, розумієте? Що якщо зараз все це, треба буде мати по крокам, щоб люди це зрозуміли. Бог буде через нас потихеньку людей навчати. Слава Богу, слава Богу. Ми для того і тут є, щоб людям висвітлювати, висвітлювати. Що Бог і вас любить, і нас любить. І ми, діти Божі, ми повинні трудитися не... Що ми можемо згубити в тому світі? Плоть загублено, душу ніхто не вкраде. Хоч ми не можемо погубити, а душу ніхто не краде. Але Бог настільки сильний, міцний і справедливий батько, що він нас пильнує. Кожен крок йому відомий. І він веде Духом Святим кожного. І то, що ви тут працюєте, і слава Богу, що ви тут працюєте. Мерзнете, тут сидите, але ви боретеся за свободу. Кожен по крупиці складає цю картину. Так. Також я хочу сказати тим священникам невірним, які думають, що воно собі так мене. Тож, кайтеся, падайте на коліна, душі свої рвіть. І не просто їх рвіть. А благайте Господа, щоб він вас помилував, тому що вимете вас звітам і з-під грязь священних викине. Амінь. Дякуємо вам за вашу віру, за вашу працю. Хай вона буде натхненням для інших, хто на шляху. Да, добре. На славу України, на вічні віки.
дорогі мої українці, я передаю вам найкращі привітання і побажання від воїна УПА Чермошенцева Володимира, який живе в Бахчисараї. Він з 1925 року народження. І що цікаво, він воїн УПА, родом з Саратовської області, етнічний росіянин. І він двічі був ранений, контужений, і він на сьогодні душею і серцем з Майданом. І просив передати привітання Майдану. А ви в свою чергу побажайте тим воїнам і йому в Бахчисараї теж здоров'я і довголіття того такого повстанського. Все. Ще раз щиро вдячний вам. Хай живе наша люба й кохана Україна. І ми, українці, будемо тут господарями. І всі ті нечисті сили спровадимо або в сторону Північного Сходу, туди до Кремля, або туди в Чорне море, щоб їх тут менше було. Весь щастить, будьте здорові! Слава Україні! Молодець! Шановне товариство, а я трошечки додам, тому що я читав і книжку великого росіянина і великого українця Чермошенцева, про якого згадував пан Василь. І цю книжку його спогадів була видана за сприяння Миколи Поровського, відомого нам політика. Я читав цю книжку з великим болем і гордістю. Я вам трошки детальніше розкажу. Мова йде про те, що цей юнак, йому тоді було 17 років, був посаджений німцями в ешелони, як постарбайтер. В Ковелі вже з Криму його потрапили в Ковель, воїни УПА розбили німців і визволили цих в'язнів. І в тому числі оцей юний 17-річний Чермошенцев потрапляє до УПА. Він чекає там з родинами, потрапляє до людей, вони зв'язують його з купівцями. І він стає фактично ординарцем корінного УПА. І як він там описує це все? Яка це боротьба була? Це пише росіянин, за що його зараз там ненавидять в Криму. А він живе, як всім чортам на зло, як кажуть. Мені пригадується, як він пише, коли йде велика обоз української повстанської армії, великий курінь, ну, фактично кілька курінів полк, вони розбили німецькі склади і везуть боєприпаси, зброю, тому що вони ж брали зброю отак, розбиваючи або ешелони, або їхні склади. І тут налітає авіація німецька. І вони бомблять ці колони, бомблять, ці бідні хлопці наші розриваються, вмирають. Декому він мене вразило, знаєте, коли всіх ранених, якщо ранений в руку, то мусили руку відрізати. Не було фахівця такого, був тільки хірург. І мене це так вразило, коли він пише, що там він йде, і там вже гора ніг відрізана, а там гора рук. Він каже, тільки мене теж, я був ранений в ногу, але пише молодець, не буде гранати, переконав. Дай Боже йому здоров'я. Читаємо, друзі, і передаваємо своїм дітям і внукам. Бо це та велич, яка нас з вами, наших дітей і внуків, дякуємо за початку їхнім батькам і чоловіків розуміло. Читаємо, друзі, ці спогади ветеранів української повстанської армії, ветеранів армії УНР, повстанських загонів Лівобережжя. Скоро-скоро ми вже побачимо фільм, тут буквально не пізніше, ніж через годину. Знаєте, що коли показують ці репортажі з Тернополя, з Ростополя, коли відстоюється наша українська правда, то завжди пан Василь там в центрі тих подій. Важко бути українцем в Криму, а важко, більше важко бути українським націоналістом. Тобто тим, хто присвячує своє життя своєму народу. Оце людина з високою
гнітки з високим рівнем націоналістів. Пишаємося, що всі ми тут, як тут сказала наша донецька жінка, всі ми тут націоналісти, всі ми бандерівці, всі ми патріоти з України, всі ми. І наш Майдан – це є дошка пошани нації. Так чи ні? Слава Україні! Ну а зараз ще один славний націоналіст, заступник керівника Конгресу України, націоналістів. Роман Дідусь, просто Роман. Здесь будешь, да? Да. А тут вирішує стихії. Що вивів тебе із татарської голови і поставив на грані двох світів. Творити нове. Зараз у нас буде випуск нове. Вікторія зробить його. Ці слова сьогодні витають по всіх майданах нашої великої неньки України від до Сходу. Грецький філософ Гедер на початку минулого століття сказав про нас, українців, наступне. Україна – нова Елада. Вона покликана врятувати духовність людства. Тож, шановні українці, брати і сестри, перед нами велике стоїть. І це не нами сказано було. А хіба не так? Звичайно, що так. І сьогодні ще велике питання – хто більше потрібен кому? Чи українці Європі, чи Європа Україні? Але однозначно ми... Вітаю спільно ТВ, вітаю глядачі і в нас черговий блок МОВО. За результатами соцопитування. Перепрошую? Я би хотів, щоб ви зараз, наскільки мені вдасться... Так ось, в нас новини. За результатами соцопитування авторитетного фонду демократичні ініціативи 75% українців назвали Євромайдан подією року. Сьогодні активісти Демальянсу пікетували офіс партії регіонів біля будівлі. Учасники акції символічно викинули товари режиму, так звані товари режиму в сміттєвий бак. Євромайдан організовує до Вижигір'я автопробіг, а не ходу. Рада Всеукраїнського об'єднання Майдан бере на себе відповідальність за проведення автопробігу до Вижигір'я в неділю 29 грудня. Пішу ходу Майдан не ініціював. Про це повідомив член Ради об'єднання професор наук МОА Олексій Гарань. О 12 годині 29 грудня на Майдані Незалежності відбудеться віче, а потім починається автопробіг. Ми не знаємо, хто ці люди, як і закликали у Фейсбук на пішу ходу, цілком можливо, що то все щиро, але треба бути свідомими, що у перших колонах можуть бути провокації. Майдан і політичні партії відповідають за автопробіг. Саме за автопробіг. План дій Майдану на даний час полягає в постійному тиску на владу, розхитуванні системи і виснаження владних установ. Це розповідає депутат від «Свободи» Андрій Іллєнко. Учасники Майдану не збираються звільняти будинок профспілок. Опозиціонери заявляють, що якщо оренду будинку профспілок їм не продовжать, вони почнуть проводити в ньому цілодобовий прийом депутатів Верховної Ради. Справа Тетяни Чорнової. МВС заявляє, що підозрювані у справі Чорнової мають відношення до опозиції. МВС навмисно політизує справу журналістки Тетяни Чорнової, приписуючи зв'язок підозрюваних у її побитті з опозицією. Про це на брифінгу штабу національного опору повідомив депутат фракції «Батьківщина» Віталій Ярема. Печерський районний суд обрав підозрюваному у справі про побиття журналістки Олександру Хромцову запобіжний захід у вигляді арешту до 23 лютого. Під час судового засідання Хромцов заявив, що під час нападу на Чорнову перебував у ресторані з друзями, є свідки і відеозапис. Другий затриманий у справі Чорнову заперечив свою причетність. Він заявив, що в ніч нападу на журналістку знаходився в своїй квартирі на Абоні, розмовляв, спілкувався з мамою по телефону, спілкувався з людьми в інтернеті. Третій підозрюваний, фактичний власник Порше Сергій Котенко, заявив, що люди, яким він хотів показати машину перед продажем, скористалися його автомобілем для нападу. Олександр Котенко, його брат, заявив на суді, що непричетний до нападу був у цей час вдома і взагалі з підозрюваним братом давно вже не спілкується. Четвертому підозрюваному у справі Андрію Носиковському Печерський районний суд обрав запобіжний захід у вигляді утримання під вартою до 23 лютого. Носиковський наполягає на тому, що у нього є алібі, тому вечора він був у магазині, докупував продукти, потім поїхав на урок англійської. Затримано п'ятого підозрюваного у побитті Чорнової, прізвище затриманого поки що не називається.
У партії «Удар» заявили затримання осіб, яких ВМВС називають як можливих виконавців побиття журналістки, і оголошення людей з опозиції як причетних до цих осіб є запланованою провокацією. Кличко подає в суд на МВС за звинуваченням у причетності до побиття Чорновол. І новини з регіонів. В Одесі Євромайдан стоїть вже 34-й день. Його активісти, які щовечора збираються біля пам'ятнику, біля пам'ятника Дюку, кажуть, що боротимуться до кінця. Вчора одесити висловили своє обурення побиттям журналістки Тетяни Чорновол. Напередодні вони влаштували пікет біля так званого Білого дому під час сесії Одеської облради. Активісти принесли сюди великий портрет секретаря РНБО Андрія Клюєва з його цитатою про те, що подальші протести розвалять страну на три частини. Учасники протестів провели акцію на Потьомкінських сходах. Люди вишикувалися в слова «Ми є», запалили бенгальські огні, а нижче на шаблях розтягнули 12-метровий прапор України. Апеляційний суд Одеської області задовольнив скаргу учасників місцевого майдану Олексія Чорного та В'ячеслава Шкрібляка, звільнивши їх від адміністративної відповідальності. У Дніпропетровську відбулося пікетування прокуратури з вимогою розслідувати напад на Чорновол. У Вінниці волонтери з обмеженими можливостями зробили 2-метрову ялинку з органзи та шовку, прикрасили її іграшками з побажаннями. Поки ялинка прикрашає офісно-торгівельний центр, а потім буде подарована Вінницькому майдану, з яким приїде до Києва. У Харкові 11 до 12 січня представники Євромайданів з усієї країни мають намір провести всеукраїнський з'їзд. І світова підтримка. Сьогодні активісти у Німеччині пікетували центральний офіс Deutsche Bank у Франкфурті на Майні з вимогою зупинити криваві гроші Януковича. Активісти вимагали від представників банку не співпрацювати з українським президентом Віктором Януковичем та його прихильниками. Свої вимоги вони передали представнику прес-служби банку. А також міжнародна правозахисна організація Freedom House вважає побиття відомої журналістки Тетяни Чорновол нападом на свободу преси і неприйнятим актом залякування свободи слова громадян. Це всі новини на цей час. Далі буде. Дякуємо Вікторії за змістовний блок новин і продовжуємо трансляцію з Майдану. З вами Сергій. Наш славний, дуже молодий, але дуже перспективний народний депутат України Руслан Марцінків має до нас чергове палке слово. Товариство, звуся я Руслан Марцінків, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хочу з вами привітатися. Слава Україні! Слава нації! Товариство, я дуже дякую. Дякую, бо відчуваю плече побратимів, коли ми йдемо разом пікетувати мінтів, коли йдемо разом пікетувати Генеральну прокуратуру, коли ми йдемо разом пікетувати цю банду, бо віримо разом з мільйонами українців, що ми обов'язково переможемо і ця банда піде геть, так? Банду! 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 Товариство, я дуже тішуся тим, що сьогодні з кожним днем нас все більше і більше прибуває на Майдан. Я тішуся тим, що в моєму рідному місті, місті Івано-Франківську, кожного дня сходиться велелюдний Майдан і все більше і більше людей готові сьогодні їхати і підтримувати нашу боротьбу за наповнення України українським змістом. Бо сьогодні дуже важливо, щоб ті невігласи і ті слабкі духом сьогодні не розчарували нас тими розмовами, що Майдан розійдеться, що нам немає за що боротися. Але хочу вам сказати, що позавчора, коли ми йшли до Міністерства внутрішніх справ, і коли одна жінка підійшла така російськомовна і сказала: «Ах, ви бандерівці!» Я їй відповів: «Ми горді, що ми є бандерівці, так? Ми горді, що ми сьогодні можемо підняти червоно-чорний прапор боротьби української революції, так?
і ми переможемо, так? Бо ми сьогодні, як ніколи, єдині духом, як ніколи сьогодні, розуміємо, що тільки разом ми можемо перемогти. І немає сьогодні ніякого поділу на схід і захід. Я нещодавно був на Чернігівському Євромайдані, бо їжджу туди як відповідальний за Чернігівську область. І там стоїть кожного дня Майдан, по 200-300 чоловік приходить, тих українців, які кажуть, немає сьогодні поділу на схід і захід. Є сьогодні поділ між українським народом і бандою Януковича Азірова, так? І ми розуміємо, що ми, як брати і сестри українці, сьогодні об'єдналися заради того, щоб подолати цю банду і вигнати цей злочинний уряд Азірова, притягнути до відповідальності міністра Захарченка, який нам відверто бреше про ті злочини, які відбуваються по цілій Україні. Бо те, що відбулося з Тетяною Чорновіл, подібне відбувається в кожній області і в кожному містечку, де українці виходять на Майдани. Але наше гасло – один за всіх і всі за одного, так? Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх! І ми в кожному куточку нашої країни виходимо під суди, під прокуратуру, під міліцію. І сьогодні визволяємо наших побратимів, яких сьогодні засуджують, бо розуміємо, що те, що сталося з Тетяною Чорновіл, те, що стається з патріотами, з активістами, може статися з кожним з нас. Тому ми сьогодні, як ніколи єдині, незалежно з тих, хто ми є, чи депутати, політики, чи громадські активісти, чи студенти, чи вчителі, чи безробітні, але ми сьогодні стоїмо заради одного, заради того, щоб Янукович пішов геть. Так? Тому Зека! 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 Товариство, женемо від себе різноманітних песимістів, провокаторів, які кажуть, що нам пора розійтися. Ні, ми не розійдемося, поки не подолаємо цю банду. А наші попередники, наші ті, які дивляться з небес сьогодні, дивляться на нас, як ми поступимо. Всі вояки, січові стрільці, вояки української повстанської армії, дисиденти, люди, які відсиділи по 20, по 30 років. Скоро буде річниця одному з побратимів з Івано-Франківщини, нашому славному побратимому сотнику Кривоносу, якому скоро виповниться 91 рік. І він, дзвонячи мені по телефону, ми давно товаришуємо, сказав, товариство, ми відсиділи роками, він відсидів 32 роки в радянських тюрмах, три заходи в тюрмах відсидів. Він каже, що сьогодні як ніколи потрібна наша боротьба, потрібна наша ненасильницький опір цій банді, бо ми розуміємо, що час кризів пройшов у 40-х, 50-х роках. Сьогодні ми вибрали тактику шестидесятників, тактику підпільних отців греко-католиків, які боролися проти совєтського режиму. І ми віримо, і ми знаємо, що наша перемога обов'язково буде переможна, бо за нами правда, так? Тому, товариство, женемо від себе всіх тих різноманітних провокаторів, дзвонимо своїм сусідам, дзвонимо своїм родичам. Кожен з нас повинен привести на Майдан як мінімум десятку людей, наших побратимів, сусідів. І тоді ми обов'язково переможемо, бо ми є сила, бо разом тільки ми переможемо. Разом до перемоги, так? Разом! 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 І я вірю в те, що кожен з нас,
тут, відчуваючи і відчували, коли ми на Інститутській обороняли наш Майдан, коли ми разом боронили барикади на Грушевську, на Лютеранській, коли ми разом стояли пліч-опліч, ми відчули, що сьогодні українська нація, як ніколи, є великою. І ми побудуємо велику Україну, де буде соціальна справедливість, де буде національна справедливість і де будуть наші герої пошановані в нашій українській незалежній державі. Слава нашим попередникам і слава кожному, який сьогодні став на боротьбу з бандою. Слава Україні! Руслан Марцинків, Франківськ, Чернігів. Але, пане Руслане, маю поправку одну. Маю поправку щодо дня народження Мирослава Симчича, бо в нього насправді записано 5 січня, а насправді він народився 25 грудня, і ми з вами, я думаю, належно відсвяткували його день народження. Ми побачили фільм, дякую за добрі відгуки про цей фільм. Якщо хочете, друзі, можемо 5 січня ще раз подивитися про те, як наші хлопці край боронили, як перемагали лютого НКВДського ворога. Тому, ну, в нього буде вже 2 дні народження. Справжні 25 січня і в пашпорті 25 грудня і справжні 5 січня, шановні друзі. І я ще раз запитую, тут є Калуш? Тут є Боднарів? Молодці. Пан Михайло Добельовський, Боднарів із добрим, щирим і мудрим словом. Слава Ісусу Христу! Перш за все, шановна громада, хочу вам щиро подякувати, що ви не лишаєте цей Майдан, що ми разом. А разом, значить, ми переможемо. І все буде в нас добре. І та банда піде обов'язково. З нашою допомогою, звісно. Хочу вам про одного з таких депутатів з партії влади розказати більше. Виступав якось один з наших депутатів і казав, що був судом, лише не був у Штатах, був у Азії, Європі, у Парижі, Римі, у Стокгольмі побував, і в Єрусалимі. Ну чого в готелях класних, пив вино і пиво. В Аргентині він не був ще, що ж то ще за диво. А чи був він у тих селах в нас на Україні, що живуть в оселях люди з літнях ще й до них? Та ні, бачите, йому до них годиться й казати. Бо не був він в Аргентині і не був у Штатах, а живе він у Києві, в класному готелі, і плювати він хотів на сільські оселі. Дякую, дякую ще. Ще один вірш, який народився тут на Майдані. Стою на Майдані у нашій столиці і так все думаю собі, що наша держава велика і багата, а ми такі бідні в ній. А може це все мені тільки здається, це сон, який довго триває. І може давно вже в нашій державі отого багатства немає. Та ні, воно є, і це знають оті, що при владі у нас. Тому і стараються все розтягнути, поки не минув їхній час. Але я вірю, він прийде той час, коли зможемо ми про все це у них запитати і вийдемо з тої біди. Щиро дякую, друзі, щиро дякую. І ще один віршик. Теж, ну вони всі крутяться, але всіх їх не можна по часу обмалювати. Моя Україна, моя люба Яненько. Що маємо робити з тобою, коли наші недруги, моє серденько, готують розправу нам знову? Готують, не хочуть тоді супостати, щоб жили ми в новій, у вольній сім'ї. Не хочу, щоб стали ми вільними мати, оті яничари твої. Так доки ж клятий супостат буде її топтати, святую земленьку оту, политу кров'ю діда й тата. А що ми зробимо із тими, що хочуть нас в ярмо втягти? Їх будемо нам певно бити, щоб знали, чиїм ми сини. І їм ніхто вже не поможе. Ані москаль, ані той жид. І хай нам Господь Бог поможе оцю заразу пережити. А як здолаємо ми їх,
то заживем щасливо. На диво матінці землі і народам всім на диво. Але найбільш буде радіти квітуча ненька Україна, що ми, як дітинки її, не дали їй загинути. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І слава вам! Шановні майданівці, дорогі наші українці, вас сьогодні вітає краса України Поділля, місто Вінниця. Ми усією душею підтримуємо Майдан, ми робимо Майдан у себе в Вінниці. Боримося, як сказав наш Шевченко, і поборемося, стоїмо до кінця. Слава Україні! Слава Україні! Нехай кинуть хороженьки на вічні віки, нехай кинуть хороженьки.
Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі друзі, вас вітає український народний гурт з Вінниці! Ясно! Гай, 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 за мене йди, за все тебе полюбила, щоб ти молодий, хоче не за плакатів, ні дрова подавля, мене мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горниця, до козака горниця, а козак я корен, я ковачів, як півлим. Я на річку утигнала, спотикнула і упала, за все мене мати била, щоб я хлопці не любила, а я хлопці любила, тільки битва затавила, тільки близька та імана, у чирявого романа. Гай, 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 за мене йди, за все тебе полюбила, щоб ти молоденький, очі ребра плака, щоб ти кровь козака, мене мати розлила, щоб дівчина любила, а дівчина горниця, за козака горниця, а козак як корел, як ковачик, як кіпер. Ой, матку моя, а я донька твоя, треба було мене вчити, як маленька була. А тепер я велика, треба мені чоловіка, ні старого, ні малого, казаченька молодого. Гай, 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 за мене йди, за те тебе полюбила, щоб ти молоденька. Хоче рета стака, як ти кров'ю козака, мене мати розтекла, щоб дівчина любила. І якщо я вам наскучила, то віддайте, наскучила. Якщо я вам допитла, то віддайте, запитала. Щоб горів ти не пив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Гай, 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 зелененький, за все тебе полюбила, щоб ти молоденький. Хоче рета сока, щоб ні крови козака, мене мати розвіла, щоб дівчина любила. А дівчина горниця, за козака горниця, а козак як орел, як ковач, так і не. Гай, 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 зелененький, за все тебе полюбила, щоб ти молоденький. Хоче рета сока, щоб ні крови козака, мене мати розвіла, щоб дівчина любила. А дівчина горниця, Thank you.
Як казав поет, генії безсмертні на коліна, станьте перед смертними людьми. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні і приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров пульсує і гуде. Шановні друзі, ми приближаємося уже до демонстрації фільму, але перед тим ми не можемо не послухати пана Ореста Гнуна зі Львова. І ще в нас буде шикарна капела з Калуша. Сьогодні Франківщина домінує в нас. Пане Оресте, прошу. Слава Україні! Молитва за Україну! О духу істини і любові, це милостивий Боже, Отче мій, подай для України долі, хай квітне щастя на землі святі. Всемилосердний, вже не раз спасав ти, народ наш віднавали ворогів і ставив Україну як державу правди, творить нове життя на грані двох світів. Наш Господи, ми знову гноблені в ярмі, ми стогнем від запроданців хабу. Допоможи нам, спаси, обійтись безбожні, здолать безбожних яничар і продажних дівок. Ісусе Христе, Божий Син, владико неба і землі, життя – це боротьба за правду і віру. Зійшли з небес нам мудрості і силу, щоб вистоять у цій боротьбі. Створити державу самостійну війну і славити тебе у віки всі. Ну і ще один вірш, я ходив на майданках цього року в Погорині і був дуже здивований пам'ятник Буденіна, який стоїть в Ізяславі. Я не міг спати цілу ніч і вийшов такий вірш. Мені не спиться у цю ніч, і не тому, і не в тому річ, що дощик барабанить по намету, та видраша родить у очереті. Нічний протяга плоскопости у шумі своїй найдорожчій, з розгону так, що мов снив воду, то знов гризе, робить перепону для байдарок наших робітниць. Бо вся надія лиш на них, що винесуть нас з цього край, рімучого і дикого, з легенди знаю, що Змій Горинич тут родився, у цих деврях з яйця вилупився. А люд тут темний і безбожний, хай пам'ятає подорожній кожний, тирану Леніну пам'ятник стоїть у Ізяславі, і вбивця там завмер на п'єдесталі. О, люди, люди, де ваш розум був? Невже так швидко все забув? Роки криваві, роки голодомору, НКВД, що лізло в хату і комору, батьків, дітів слали, стріляли, слали у Сибір, гноїли в тюрмах, катували, хоч вір, не вір, та це були страшні роки для України. І для народу нашого, для нашої, для кожної родини. А ви, хмельничани, ліниві та трипляті, де ваш вольний дух на годі спати? Зітріть у ворог ті постаменти, хіба для цього мало аргументів. Славте Бога, Україну, а синам достойним пісні співайте лицарям хоробрим. Дякую. Слава Україні! Дякуємо Львову! Дякуємо всім молодцям, які тут стоять! Які тут стоять, я вже навіть не знаю, де більше. Я думаю, що кількість людей, які тут виступили, а це, повторюю, вже наближається до 4000. Вже скоро буде більше, ніж там. І це правильно, і так має бути. І кожна людина, я думаю, яка тут стоїть, має що сказати, і має сказати це і вміє це сказати. Шановні друзі, ви бачите, які красиві чоловіки. Це Калуш, Підгірки, Івано-Франківщина! Дякую! Пан Петро Цюпа, керівник Калузького штабу національного опору. Прошу, пане Петре! Шановні друзі, хочу привітатися з вами.
нашим українським привітом. Слава Україні! Дехто каже, що це вітання це чисто купівське, що це бандерівці так віталися. Віталися й вони, але перед тим віталися в Холодному Ярі, ті, хто боровся проти більшовиків. Вони казали «Слава Україні» і відповідали «Навіки слава!». Шановні друзі, сьогодні ми приїхали до Києва, щоб набратися того духу революційного, українського, щоб знати і твердо вірити в те, що ми робимо. А ми робимо з вами майбутнє для себе, для своїх дітей і своїх онуків. Від нас залежить, як вони будуть жити. Якщо ми сьогодні будемо тверді, як камінь, як крича, не піддамося, то наша перемога неминуча. Шановні друзі, оцей колектив їздив по всій Україні тоді, коли йшло питання, бути чи не бути в Україні. Пам'ятаєте, сказали, що треба референдуму. Дуже боялися, що Східна Україна не проголосує за незалежність. Але сталося добре, бо вся Західна Україна подружилася зі Східною. Ми їхали туди, ми співали, вірші казали, ми побратимами стали. І результат наш надзвичайно втішний. Є держава. Є держава, але цю державу сьогодні хочуть віддати в руки Москви. Ми від них вирвалися в 91-му році, а зараз, на жаль, нас туди знову затягає. І хто би сказав, президент України. Ганьба такому президенту. Він, на жаль, не чує, він обгородив себе Бог знає чим. І не бачить нас, і не чує, і не розуміє, що ми хочемо. А ми хочемо волі, ми хочемо відчувати, що ми є гідні люди, і є українцями, і не хто інший, не росіяни. Ми є українці, і не поляки, ми українці. І твердо кажемо, ми українці, європейський народ, і будемо в Європі, бо ми в ній вже є. Шановні друзі, а тепер прошу вас послухати оцей славний колектив, який зробив величезну роботу і був учасником першої революції, другої революції отут на Майдані в 2004 році. І вирішили, що приїхати треба і на третю революцію, бо без нас не відбудеться. Прошу у їхньому виконанні колядки наші, івано-франківські колядки, так у нас співають. Будь ласка.
вас, панові господарі, від сталі до сталі, поки Господь призначив дім. І чуємо вас із святами Рождества Ісуса Христа. Нехай Господь Бог подобить вас ці свята віки в щасті, здоров'ї, в мирі, в сімейному достатку, других діждатись, Бога прославляти. З Різдвом Христовим вас вітаєм! Христос! Я так кажу, молодці! Дякуємо, дякуємо дуже. А зараз хотів би запросити вас послухати ті пісні, якими цей колектив причарував Схід. І вони нам повірили. Вони нам повірили, що будемо жити краще, що будемо розмовляти тільки українською мовою. І хочу вам сказати, що ми були на Дніпропетровщині, були на Луганщині, на Полтава. Там прекрасні люди. Там прекрасні люди, але окремі там є, які їх затиснули, не дають розвитку. Не то, що провокатори, вони деспоти. Вони деспоти над своїм рідним народом. Шановні друзі, запрошую вас послухати козацькі пісні. Надіюся, що вони вам дуже сподобаються. Thank you.
Країно моя, не хилися в мовчанні скорботі, не ховай у подолі обличчя своє. Є ще гени живі у твоїм замордованій плоті і відродять на древі життя неумируще земне. Ти над нами не плач, ще не всі стоїмо на колінах, ще не всім язики обрубали, зігнули хребти, ще не всі зусурманились, діти твої, Україно, хоч і досі ветрують з нас нашу гідність кати. Віру час наш прийде, і ми знову зберемось навіче, і простелиться жовте колося під неба плакить. І ми ще скажемо вам, перевертні всю правду у вічі, бо вже дух наш воскрес, і як птах над землею летить, і озвуться перекликом горді стрілецькі могили, і Дніпро зареве, уйде плекотом наших сердець, і простить нам Тарас за усе, чим колись завинили, і Христос нас вдячить. Ми ще будемо великі, освятимо душі в Йордані, хоч гріхом не було твоє горде любити ім'я. Але де ж свої трупи споронять шакали погані, ті, що рвали тебе на шматки, Україно моя, ті, що стоячи в стінах тебе мордували, що везли на Сибір, у Холодку, в чужу Калему. І що мій народ сірим прахом земним накривали, а сьогодні ще збудуть, Осана співають сьому. І бездушні каліки хрести ламали, а сьогодні ще з Бог Осана співають йому. Де ж та мати, скажіть, що їх вчила топтати могили? Покажіть мені, матір, що вчила ламати хрести, як клянусь своїм сином, такої нема в Україні. Не було за Шевченка, сьогодні повірте нема, то в подобі людській Сатана появився нині, і з цілунком Іуди мій добрий народ обніма. Не продайся, народе, єднайся, народе великий, щоб криваві гердани не випили груди твої, щоб тебе не водив у ярмі чужоземець безликий, і на зашморок не взяв рідну пісню твоїх солов'їв. Україно моя, рідна мати, Бог Богу висока, поможи нам до тебе дійти. Спеленай нас любов'ю і небом, небом отим синьооким всіх матерів я Україн посилаю. Thank you.
карпатським краї росини. І тобі на вірність присягає, як любити матері сини. Вам сподобається, правда? Файні хлопці, файно співають. Шановні друзі, я вам щиро дякую і хотів би від вашого імені подякувати нашому землякові, який веде тут Володимир Гонц. Він наш земляк, калушанин. Привітайте його, бо я дуже радий, що він працює для революції. І хочу попрощатися з вами. Слава нації! Слава Україні! Земля рідна! Мозок мій світліє, і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя вливаються моє. Я живу тобою, і для тебе, з тебе вийшов, в тебе перейду. Під твоїм високочолим небом вартував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмене, хай того земне тяжіння зрабить і з прокляттям безвість подохне. Слава Україні! Дійсно, друзі, я пишаюся тим, що я народився на славетній, легендарній Калущині. Але я не менш пишаюся, що моя мама з Чернігівщини, а після Голодомору мій рід Пархоменків, Кириченків, переїхав на Харківщину. А мої рідні живуть, в тому числі, і в Донецьку. Так що кожен з нас має відношення до всієї України. І будьмо гідьменами славних героїв і Прикарпаття, і Чернігівщини, і Слобожанщини, і Донбасу, і Таврії, і Полтавщини, і Волині. Безумовно, пан Волиняк, я почув вас. Шановні братове, шановні брати і сестри по духу, а зараз прийшов час, про який я вас попереджував ще зранку і який я анонсував. Зараз ми з вами подивимося той фільм і дізнаємося про ще одного великого славетного українця, про якого ми не знали, про якого не знали навіть історики.
найбільш фахові історики не знали, тому що всі твори його, геніальні твори, його Шевченкіана і не тільки була знищена, і пам'ять про нього була затерта. І я казав, і для тих, хто прийшов новий, а слава Богу, дякую, що нас стає все більше і більше. Це людина, перед подвигом яких стараються всі ці придумані, брехливі подвиги. Пам'ятаєте радянського Лазо? Лазо, якого десь там на далекому сході? Так, спалили. А тут живого генія живим спалили у пічці тепловоза в Полтаві. Ще раз питаю, тут є Полтава? Мало полтавців, треба ще більше, але я думаю, що ви передасте полтавцям, потелефонуєте, що тут постійно живе дух Полтави і його, її славних синів. Шановні друзі, ще на початку нашого Майдану мені зателефонував, якимось чином дізнався мій телефон, людина з Дрогобича. Каже, я зараз поїхав в Харків, але не можу заспокоїтися. Ви там про того сказали, і про того сказали, і про Гальчевського, і про Чучупаків, і про Соколовських, а от про Гаврилка не сказали. Бачите, пан Романов, вже є люди, які знають, який Михайло Гаврилко. Друзі, але це завдяки, ну як би так поскромніше сказати, бо я люблю, якщо людина заслуговує, то найвищі слова. Нашому видатному письменнику-історику, який дав Україні і світові прекрасну книгу, ілюстровану, і, до речі, дуже недорогу, неадекватно недорогу, і прекрасний фільм, який ми зараз всі побачимо. Тому ми потихесенько, так легенько, спокійно передислуковуємося сюди більше до екрану. А я передаю слово і мікрофон славетному українцю і президенту історичного клубу «Холодний Яр». Людина, яка повернула в нашу пам'ять і в нашу сутність сотні-сотні героїв. Роман Коваль! Добрий день, шановні козаки, дорогі козачки. Так сталося, що я уроджений з Донбасу, міста Горлівки, багато зробив для полтавців, дав їм багато підстав для гордості. За ці роки я своїми товаришами 10 разів перевидав спогади полтавчанина знаменитого Юрія Горлівсьогорського під назвою «Холодний Яр». Видав його інші твори в іншому томі, який називається «Ми ще повернемося». Він народився в Полтавському повіті, зараз це Решетилівський район Полтавської області. Я впорядкував і видав спогади Петра Дяченка «Чорні запорожці» про легендарний кінний полк, який не знав поразок в боях з більшовиками і денікінцями. Цей полк був створений на 90% з полтавців, і Петро Дяченко, уроджений з Березової Луки, тепер Гадяцький район Полтавської області. Згадував Володимир про мою книжку «Михайло Гаврилко із стеком і шаблею». Михайло Гаврилко народився під самою Полтавою, Полтавському районі. Він не тільки видатний скульптор, він не тільки автор першої «Шевченкіани», він співтворець українських січових стрільців. Людина, народжена на Полтавщині, була одним із членом чотирьохчленного комітету, куди входить Старосольський адвокат Володимир Старосольський, Іван Шмола, засновник пласту в Галичині, і видатна героїня наша Степанівна Олена Степанівна. І четвертим членом цього комітету був Михайло Гаврилко, громадянин Російської імперії, який вийшов на боротьбу, на війну з цією імперією, яка поневолила його батьківщину. Це дивозди. Я коли про це років 10 тому довідався, я ж не повірив, то не може бути, що уроджений з Полтавщини був співзасновником легендарної формації Галицької українських січових стрільців. Але так і було. 27 листопада вийшла моя нова книжка про полтавців, називається вона «Крізь Полтиня з Московщини». Це про видатних наших братів, поюрядних кратів, Павла Крата, який був членом Революційної української партії, учасником Першої російської революції, і його брат Михайло
Панкрат, полковник армії УНР, а на еміграції генерал-поручник армії УНР. Це легендарні люди. Он Михайло з Галяча, а Павло з Красної Луки Галяцького повіту. І ось, і ще щось я вже і знав. І вчора ж вийшла, я вже і забувся. Вчора ж вийшла ще одна моя книжка Шевченка Михайла Гаврилка, також про легендарного полтавця. Здавалось би, є багато підстав у полтавчан пишатися тим, що вони полтавчани, але полтавчани досі сплять. Це я переконався, бо ми творимо пам'ятник Болехові, Галичині, на Прикарпатті, Гаврилку. І до кого я на Полтавщині не звертався, мовчать, не дають ні копійки, а будують добрі галичани і кияни. І мені здається, все ж таки, я вірю в полтавчан, бо це край героїв. І сьогодні, подивившись цей фільм про видатного скульптора, творця українських збройних сил Михайла Гаврилка, я думаю, що полтавчани наберуться його наснаги і першими їхні легіони відуть Харків і знесуть оцю мразь, оцих Хернесів і Добкіних. Це ганьба для України, що такі потвори керують нашим великим українським містом. Ганьба Хернесу і Добкіну! Цей фільм, який ви зараз побачите, він має дві серії по 26 хвилин. Його створив оператор і режисер Володимир Бондаренко. Авторами сценарію виступив я, Василь Бортяк, відомий вам за фільмами про Степана Бандеру, Романа Шухевича, а також Валерій Дерятник. Щасливого вам перегляду! Набираємося снаги! І ми обов'язково переможемо, тому що хто продовжує боротьбу, той має шанс перемогти. Слава Україні! Партія до контру! Ну що, очухався контр? Пускай сам идет, нам же нет. Продажная сволочь. Сейчас мы тебе покажем, что такое сильная Украина. Кадри з фільму про Сергія Лазо, якого білогвардійці спали бунтовці вже мертвими. Це фінал життя видатного українського митця. На Прикарпатті, Буковині та рідній Полтавщині. Михайло Гаврилко, хоч я закінчив художню академію, я такого не чув. Коли я познайомився, я книжку прочитав, і ця людина мене вразила своїм характером, своєю волею. І талановитість скульптора. До
доля творчої спадщини митця така ж трагічна. Знищення та приречення ворогом на забуття. Пісня Михайла Гаврилка була пісня «Ой, Романе, Романочку, пусти мене додомочку». Оці слова я сприйняв як звернення для себе. Степовий хутір на Полтавщині. Тут народився один з найсамобутніших українських митців першої половини ХХ століття. Ремствування батька на царицю Катерину за те, що скасувала гетьманських козаків, хвилювало Михайла з дитинства. Омелян Свиридович Гаврилко передав синові успадковану нехідь до російських царів та бажання повернути козацтво. Розповіді про старовину та минулу славу запали в душу хлопця і будили в ньому образи, які він намагався виліпити з глини. Її багато було на козацьких хуторах. Відомим українцем Михайлові Гаврилкові допоміг, як не парадоксально, Олександр Пушкін, насамперед його поема «Полтава», в якій він визволичує імперський дух і загарбників. І малого хлопчика особливо вразили слова. Промислової школи імені Гоголя. Окрім малювання, креслення, ліплення, тут викладали і загальноосвітні предмети, зокрема, історію. З майбутніх майстрів керівництво хотіло виліпити російських патріотів. Ось окремі назви уроків історії. Приєднання Малоросії, Велика Північна війна, Полтавська битва, падіння Польщі, підкорення Кавказу. Та ось у школі з'являється новий викладач – Опанас Ластьон. Художник, закоханий у козацьку Україну. Перший ілюстратор поеми «Гайдамаки» Тараса Шевченка. Учнівські роботи наповнились українськими мотивами. Імперці захвилювалися. Ну і що з того, що Сластьон має видаючіся кваліфікації? Он же мазепінец і сепаратист. Його б дітям нельзя і на пушечний вистріл допускати. Опанас Ластьон чудово виконував народні думи на Повзі. Саме сюди художньо-промислову школу, директором якої він став, сходилися кобзарі з Миргородщини та всієї Полтавщини. Власне, Опанас Ластьон і долюбив Михайла Гаврилка. Допоміг йому стати на стежку служіння поневоленій батьківщині. Шевченкове слово і старовинні думи привели Гаврилка у революційне підпілля. Жандарми оцінювали революційну українську партію як таємне товариство, мета якого – повалити самодержавство. Програмою ПАР стала брошура «Самостійна Україна». Її основу лягла промова Миколи Міхновського на шевченківських святкуваннях у Полтаві у лютому 1900 року. Одна єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпат аж по Кавказ. Ми виголошуємо, що візьмемо силою те, що нам належиться по праву, але віднято у нас теж силою. Ми розуміємо, що боротьба буде люта і довга, що ворог безпощадний і дужий. Ми не хочемо довше зносити панування чужинців. Як агітатор революційної української партії, студент Михайло Гаврилко поширював серед громадян прокламацію. І, зокрема, лист Миколи Міхновського
міністр внутрішніх справ Російської імперії Дмитро Сіпягіва, який заборонив напис українською мовою на пам'ятнику Івану Потеревському, родоначальнику української літератури. Уряд російський, писав Міхновський, спонукає нас іти шляхом наших прабатьків часів Богдана Хмельницького. І ми підемо. Кров пролилася 2 квітня 1902 року. Слова Миколи Міхновського перетворилися на постріли студента Київського політехнічного інституту Степана Балмашева прямо в груди міністру. Слово революційної української партії, які мало сили. 1904 року, по закінченні Миргородської школи, Гаврилкові надали державну стипендію, щоб він як перший учень з малювання і скульптури продовжив освіту в Санкт-Петербурзі. Приїхавши до Петербурга, то Михайло Гаврилко вчився не лише в училищі барона Штирліца, а він ще й отримував прекрасні фахові знання у Беклемішева. До речі, Беклеміша – це гарний знайомий Сластьона. І вони обоє дуже любили Шевченка, і поезію Шевченка, і життя, і його творчість. І саме один із перших пам'ятників, який був встановлений у Харкові, це робота Беклемішева. Вступ до Центральної школи технічного малювання юнак одразу ж увійшов до нелегального товариства українських студентів. Коли почалася революція 1905 року, в січні місяці, то він, як і інші студенти, брав активну участь у демонстраціях, і відповідно за це його кілька разів арештовували, і він мусив сидіти в в'язницях. З училища його викинули з вовчим білетом. Політично неблагонадійних до російських навчальних закладів не приймали. Повернувшись в Україну, Гаврилко знову поширює революційну літературу, підбурює селян та виступів проти поміщиків. Згодом юнакові доручають небезпечну місію – доправляти пресу з Галичини та Буковини через австро-російський кордон. Так він вперше потрапив до Львова. Переважно більшість населення якого становили поляки та євреї. Львів неприємно вразив полтавського козака. Він сподівався тут знайти українців сміливих у публічному житті, а зіштовхнувся з боязкістю галицької інтелігенції. Особливо неприємно його вразили жінки своєю кокетерією і бездушним виглядом. Виявилося, що у Львові українців треба ще шукати. У цих оцінках чимала доля юнацького максималізму та поверхневого знайомства з галицькими реаліями. Тут жваво розвивалася журналістика, українська видавнича справа, велася серйозна наукова робота. Українська провінція була охоплена просвітою та масовим патріотичним парамілітарним січовим рухом. Гаврилко повертається додому. Як виявиться, ненадовго. Одесея революціонера повна пригод, трусів, арештів, з яких він різними способами викручується. Доводиться постійно переїжджати з місця на місце – Лубні, Миргород, Прилука, Київ. У Ганові юнак разом з селянами убив поляків, які поячили на могилі Кобзаря. 1907 року Михайло нелегально перейшов кордон Австро-Угорщини і опинився у Львові. Перед ним одразу постало питання, як вижити в чужій державі, не маючи коштів та знаючи лише рідну мову. Вирушив Євген Чекаленко, меценат з Надніпрянщини, який побудував цей академічний будинок для студіюючої молоді. Саме тут Михайло знайшов забігу кути. У Галичині надало фінансову підтримку наукове товариство імені Тараса Шевченка. Гаврилко знайомиться з українською письменницею Наталею Кобринською. Щаслива зустріч чекала його повернення. І видно, що полтавський козак справив на неї велике враження. Вона допомагала йому у навчанні, дала йому стипендію. Вона прийняла його в себе вдома, надала йому одну кімнату, де він працював як скульптор. І саме Наталя Кобринська допомогла йому продовжити навчання у Краківській академії. У Кракові українські
сприятливу атмосферу для свого мистецького і літературного розвитку. Вступати до академії Михайло прийшов з погруддям Тараса Шевченка. Учителем Гавренка став зближений духом до української культури Костянтин Лащика, завідувач катедри скульптури Краківської академії мистецтв. За роки навчання в академії юнак не раз отримував нагороди за композицію, похвальні відзнаки та медалі. У Кракові Михайло заприятелював з поетом Богданом Лепким та теоретиком українського консерватизму В'ячеславом Липинським. А адвокат Кость Паньківський видав збірку гаврилкових тюремних поезій «На умовищах». Чужі з погордою минали, свої безумно нарікали. Ганьбою стомлені такою, ні днем, ні ніччю супокою, ми й на хвилиночку не знали. Письменник Юрій Липа оцінив вірші так. Гаврилко шанує лише те, що повне сили і пристрасті. Вогонь пристрасті і його самого спалює. Він міг розвиватися як поет. Був, в ньому був той задаток. Очевидно, його, так би мовити, праця в скульптурі як художника, а потім як військового діяча і організатора. Не дали йому можливості цього таланту розвинути. Якщо виходити з деяких інших віршів його, це той зміст, що власне на румовищах цього старого світу постане нова держава. Так. Вже на першому курсі академії Михайло створив два образи Кобзаря і передав їх на Україну. Гаврилко – це людина, яка зробила цілу серію. Це було Шевченкіан. Він так війшов цю тему. Скульптор, який працював найбільше над Шевченком. Митець увічнив Шевченка в погруддях, пам'ятниках, горельєфах, плакетках, медальйонах. Саме в Олегові розвинулась його чудова праця над Шевченком. В Олегові працював кооперативна дія, який якраз розповсюджував роботу Михайла Гавренка. І тому він став відомий у Галичині. До Першої світової війни Західна Україна входила до складу Австро-Угорської імперії. Галичани з буковинцями мали широкі права, гарантовані Конституцією. Українці делегували депутатів до парламенту. Влада толерувала пошану до Шевченка. Тож пам'ятники Кобзареві роботи Гаврилка урочисто відкриють в Косові, Коломиї, на Буковині, в українсько-німецькій гімназії Кіцмані. У нас на Галичині це, що мав висіти маленький барельєф Шевченка, гіпсовий, десь там приносили, десь хтось комусь, і всі казали, що це Гаврилка. Коли я він почув, що організувався комітет з побудови пам'ятника до сторіччя від дня народження Шевченка у Києві, то він не бачив цього конкурсу без своєї участі. Для участі у проєкті потрібні були кошти на утримання майстерні, на матеріали. Як і багатьом українським митцям, літераторам, студентам, Гаврилкові допоміг митрополит Української греко-католицької церкви граф Андрей Шептицький. Перша зустріч відбулася у вересні 1909 року. Два роки не наважувався Михайло прийти сюди до Митця Андрія. Він вагався, бо боявся, щоб його не сприйняли як прохача. Але товариші переконували, що митрополит – добра людина, дбає про розвиток мистецтва. Він все зробить для того, щоб Михайло творив, не думаючи про шматок хліба. Врешті Михайла намовили. Хоч зустріч була короткою, але Михайло Гаврилко переконався, що Андрій Шептицький щиро бажає розвою українського мистецтва. Запомітив дещо і Андрій Шептицький. Побачивши, що гордий полтавець сам по допомогу більше до нього не звернеться, він взяв з нього обідницю в разі гострої потреби повідомити йому про це.
граф допомогу надав, а ще й попросив Михайла Гаврилка прийти на початку наступного року за новою допомогою. Адже знав, що митець гостро потребує коштів, щоб довершити проєкт пам'ятника Тарасові Шевченку в Києві. 26 січня 1950 року Михайло Гаврилко писав Андреєві Шепницькому. На той час Гаврилко мешкав під Краковом. Тут він і створив свій проект. Назвав його «Або здобути, або живому не бути». Я помітився на книжці самого Гаврилка, чи в нього такі самі погляди. А практично художник, ну тут не можна скривати, робить автопортрет. Це всім відомо. Ти себе не викинеш з твору. І очевидно, це погляд Шевченка, це погляд Гаврилка на той час. Юрій Липа оцінив твір як один з найбільш монументальних проєктів в українському різьбарстві. Задуманий і грізний велет у Кореї, оточений на долі групами вояків, жінок і селян. Про Гаврилка це був просто вибір. Мало того, що це дуже красива людина. Це могутня людина, це дуже талановитий скульптор. Це навіть в Сіднєві, як потім ми вияснили, стояв то його погруддя Шевченка. Мої діти там виросли, я там був десятки разів. І ми не знали, що це чи це міст Києві, на якій могутній мій бути пам'ятник. Мистецтвознавець, історик Микола Голубець так оцінив проєкт пам'ятника. Це наче квінтесенція шевченкової поезії, ще закоханої у минувшині і незнавіреної в її величі. Практично оцей, що в Харкові стоїть, це Гаврилка. Тобто, знаєте, навіть в тому, що оця його велика ідея створення такого пам'ятника, вона все-таки зафіксована. Тому що навіть Манізер Талідерну всі знають, що це Гаврилка. Він це хотів повторити, Манізер Генрік Матвійович, для пам'ятника в Києві в 1939 році. Обставив знову цими героями. І таким він же був динамічним, гаврилківським, як і той пам'ятник, який він хотів спорудити в 2014 році, але, каже, все зіпсував Лазар Каганович. Приїхали вони з Хрущовим в кінці 1938 року і зарубали. Ці селяни, гайдамаки, каже, ти що хочеш, щоб, каже Каганович до Манізера, щоб оце ти закликав цією скульптурою в Києві українських селян до повстання проти радянської влади, забери це все, а його, каже, постав схиленою головою, тобто руки, каже, назад і повісь йому щось тяжке. Зараз є великі можливості, дуже багато матеріалів Шевченка різних. Портретів і профілі фас. А Гаврилка не було в матеріалі ці. Де військовий час на фронті, перемир'я якесь маленьке, він там у селі забитому, де все польське, де австрійське, нічого нема. І тут Шевченка робить. Це просто проявлялося духом Гаврилка. Найбільший вплив на Гаврилка мав Мікеланджело. У цього велета доби Ренесансу він учився розкриття краси, внутрішньої сили людини, передачі експресії, рухів тіла. Недаремно Михайлові казали, що Тарас Шевченко у нього виходить Мойсей. Досконалював майстерність у студії Вільної художньої академії «Гран-Шон'єр» на Монпарнасі. Богом в академії був скульптор Еміль Антуан Борде. Він вимагав від своїх учнів сліпого копіювання натури. Це ми знаємо, коли Гаврилко з досить пугавої, скажімо, статури натурника зробив міцнішого, бадьорого чоловіка. Отже ж, справжній митець – справжній митець. Він обов'язково кожен образ трансформує і, безперечно, виходить із своїх переживань, своїх бачень, свого світогляду. Спочатку стосунки з Борделем складалися добре. Він усе хвалив мене. А оце напав на мене через Мікеланджело і сказав, що я маю подібний до Мікеланджело характер. Він закликав мене до щирості. Я сказав, що я щирий. А технік вважаю не ціллю, а тільки способом.
техніка – зброя артиста, як меч у вояка, а мета творчості – композиція. Тим часом конкурс на проект пам'ятника Тарасові Шевченку в Києві тривав. Влада тоді в Києві була страшна, проросійська, шовіністична, і нічого не пройшло. Навіть коли там геній, ну, каже, ще Ортіно, італійський, навіть скульптор був, пристав свою таку роботу, Солодень. І її не прийняли. Але, каже, найкращий був проект, як я можу судити тепер з фотографії, Михайла Гаврилки. Якщо ми проаналізуємо указ Скрипіна, то ми зрозуміємо, що цей пам'ятник не міг бути поставлений, тому що тим указом були заборонені будь-які відправи, як цивільні, так і церковні панахиди, так і зібрання. Могилу поета в Каневі обсадили поліцією та філарами. В такій ситуації революційний Шевченко Михайло Гаврилка не мав шансів на перемогу. Попри розчарування результатами конкурсу, Гаврилко і далі творить свою Шевченкіану. Мене вразила барельєф Шевченка, один барельєф. Такого вишуканого барельєфу я не пам'ятаю. Там при всій умовності така анатомія, таке знання людини, таке знання взяло. Прийшов він до Шевченка, Гаврилко, зовсім не випадково. Він побачив ту сторону Шевченка, де він був непокірним. Сутність скульптора Михайла Гаврилка добре висловив Чекалепу. Він каже, що дивлячись на його пластику, здається, що це бунтарство, революція і взагалі борня. Але з другого боку, коли подивишся на нього проєкт пам'ятника Шевченка, бачиш високоестетичну річ. Він би міг, якби він був байдужий і тільки вболівав за своє мистецтво, він би залишився в Парижі, і прекрасні умови його були, і він би там собі король був. Ну, подивіться на його лице. Вольовий, сміливий, дивиться прямо в життя. Але почалася Перша світова війна. Гаврилко відкладає стег і бере в руки шаблю. Шановні пані і панове, шановні друзі, це тільки початок. А от друга серія буде, власне, про Гаврилка, Михайла Гаврилка як воїна, і його подвиг, його звитяга і його страшна героїчна смерть. Але поки що, шановні друзі, ми послухаємо щойно з гарячих подій, із румовищ і барикад сучасної теперішньої боротьби повернувся народний депутат України, справжній киянин, славний син славетного батька Андрій Павловський! Вітаю вас, шановні! Вітаю! Бо ви, дійсно, саме ви зараз справжні воїни світла, добра. На вас дивиться з надією вся Україна. І нам треба тут стояти будь-що до переможного кінця. Я зараз щойно з активістами Київського автомайдану приїхав від маєтку, від палаців генерального прокурора Пшонки. Цей маєток, його аж два палаци знаходяться в селі Гренич. І він так злякався, що дав команду ТАІ перекривати шлях, а було більше 150 легковиків, людей, які хотіли поїхати, подивитися йому в очі, до нього в гості. Якщо він боїться Майдану, то Майдан сам до нього в гості приходить. То вони дали команду даїшникам перекрити шлях на під'їздах до його шикарних маєтків груженими КАМАЗами. І там ми побачили, що таке справжній ентузіазм людей. Коли люди хочуть, коли мають волю, ніякі гружені КАМАЗи не допомагають. Люди, як мурашки, повиходили з автомобілів разом з місцевими селянами з Гореничів,
Голими руками! Представляєте, гружений КамАЗ! Скільки там тонн? Голими руками вже штовхнули ці КамАЗи! Дійсно молодці! Тому коли ми хочемо, коли бажаємо, ми можемо гори звернути, а не те, що цього межигірського пана. До речі, він так злякався, що зрозуміло, до людей не вийшов, втік, бо люди захотіли його запитати за ту брехню, що він ніс у Верховній Раді, що нібито то діти студентів побили цих звірів, беркутівців, а не навпаки. Чому досі жоден беркутівець не притягнутий до відповідальності? Чому так сталося з тією тендітною жінкою, але дуже сміливою Тетяну Чорновіл, яка проводить якраз журналістські розслідування щодо корупції в найвищих ешелонах влади? То може тому, що оці саме маєтки, палаци, шонки виявила саме Тетяна Чорновіл, як і маєтки і палаци того ж міністра Кривавого Захарченка? То може тому вони так їй помстилися за це? Щоб закрити їй рота, примусити Тетяну Чорновіл мовчати, щоб вона нам не могла розповідати про цю страшну корупцію. Саме себе запитайте. За оцінками людей, експертів з нерухомості, оці два палаци, оці гектари його шикарного маєтку в селі Гариничі оцінюються від 3 до 5 мільйонів доларів. Це що він на свою прокурорську зарплату купив це? Вже все життя прокурором працював. Ганьба таким. І, до речі, так само такі ж маєтки, навіть з гелікоптерними площадочками і ангарами у міністра Захарченка. І це теж виявила і розслідувала Тетяна Чорновіл. А тепер вони її так по-звірячому побили, а насправді це був замах на життя. І тепер якісь випадкових людей заарештовують. Але ж ми знаємо, хто замовник і кому це вигідно. Ще в стародавньому Римі казали, дивись, кому це вигідно. А вигідно це тим, хто хоче її замовчати, примусити. Перешкоджає її журналістській діяльності. І ви знаєте, як в Парижі Ейфелева башня – це символ Франції, так у нас символом корупції є Межигір'я. Тому і зрозуміло, що нема ніякої боротьби ні з шахрайством, ні з корупцією. Бо ті, хто повинен з цим злочинством, з цією корупцією боротись, він її очолює. Тому нема чекати правди ні в судах, ні в прокуратурі, не тим більше в міліції. Тому, друзі, вони ховаються від нас. Ховається Азіров, ховається Рибак, ховається Янукович. Вони роблять вигляд, що вони не чують і не бачать нас тут на Майданах, коли щонеділі сюди виходять сотні тисяч людей. Так що вони роблять вигляд, що вони не чують і не бачать, то Майдан сам піде до них в гості. І тоді вони дійсно і почують, і побачать. І, до речі, щоб ви знали, завтра на 12-ту годину дня знову автомайдани, всі бажаючі, збираються біля станції метро Героїв Дніпра. Ви ж розумієте, звідки туди шлях. І вони вже зараз перекривають там шляхи, примушують перевізників, щоб маршрутками закрили той шлях. Але ми знайдемо шляхи, як це обійти, і дійти до них, і примусити їх почути і побачити, чого бажають люди. А люди бажають простого, гідного життя, навіть не для себе, а для своїх дітей і онуків. Тому саме тут ми стоїмо за правду, за справедливість. А вони не розуміють, що це означає. Вони взагалі не знають таких слів. І тому, друзі, всі бажаючі. Завтра автомайдан, у кого є кияни тут на площі, у кого є автомобілі. Автомайдан збирається тут на Європейській площі, бо в 11 годин 15 хвилин. Інші, хто бажає нам метро Героїв Дніпра о 12 годині.
Друзі, я вірю. Вони не тільки почують і побачать, що ми хочемо, але ми зробимо так, ми хочемо, і ми забезпечимо своє майбутнє для своїх дітей і онуків. Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Банду! Геть! Дорогі братове, ми планували, що це буде єдиний виступ, і ми далі побачимо другу головну бойову серію. Але щойно прийшов Іван Крулько, керівник молодіжної організації «Батьківщина молода», і приніс ще одну дуже неприємну звістку з Одещини. Іване, скажи. Слава Україні! Друзі майданівці, ви знаєте, от кожної години ми як приймаємо ніби сводки з фронту. Це безумовно дуже неприємно, але воно нас мусить навпаки робити сильнішим. Буквально щойно, десь годину тому назад, відбувся напад на голову Одеської обласної організації «Батьківщини молодої», який є помічником народного депутата, на Василя Богайчука. Яким чином це відбулося? Вони роздавали з намету, майданівського намету, заяви на вступ до нашого всеукраїнського об'єднання «Майдан». І в цей час група бандюків в криші будинку житлового почали в намет кидати кирпичами. Поранили жінку, яка якраз писала заяву на вступ до нашої з вами спільної організації. Василь хлопець такий, знаєте, спортивний, він одразу побіг в під'їзд, щоб розібратися. Вони тільки цього й чекали. В момент, коли він підійшов, представився помічником народного депутата, вимкнулося світло і на нього налетіли тітушки з ножем, перфоратором, які серйозно хотіли його вбити. І тільки те, що він має спортивну підготовку, йому вдалося захистити себе, відбити ніж, але він все одно отримав поранення. Зараз він знаходиться в міліції, пише заяву, і з ним працюють також медики. Я у зв'язку з цим що хотів би сказати, що влада, а ці тітушки, які на нього напали, заховалися у виконавчому комітеті, у виконкомі Ілічівської міської ради. Тобто це була пряма наводка. Це банда разом із так званою владою працює як одне ціле. Правоохоронці їхали до місця події, в місті Ілічівськ, 45 хвилин, на виклик про те, що відбувся напад на людину. Друзі, я вважаю, що така подія, вона повинна нас тільки робити сильнішими і мобілізувати. Мова йде про те, що ці бандюки вирішили у такий ганебний спосіб розправлятися з усіма активістами. Але нас більше, нас порядних людей, мільйони по всій Україні. Тому ми повинні врешті-решт домогтися виконання наших вимог. Сьогодні Захарченко, як міністр внутрішніх справ, перестав повністю контролювати криміногенну ситуацію в Україні. З його приходом криміногенна ситуація тільки погіршується, і це відбувається кожен день. Тому, друзі, банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! І наш з нами, наш спільний Майдан повинен принести дуже якісні зміни в Україні. Щоб не було такого, коли влада не тільки покриває байдюків, але і працює разом з ними, наводячи їх на наших активістів. Ви подивіться, скільки вже таких подій по всій державі. Єдиний в цьому може бути наш з вами вихід – це повне перезавантаження усієї системи влади. Ми мусимо змінити наше життя в Україні. Україна – це мусить бути територією безпеки, територією законності і територією свободи, де людина себе відчуває у безпеці. Так, друзі?
і ми захистимо кожного активіста. Правда? Слава Україні! І слава Василю Богайчуку, який не здається і передає усім вітання. Він разом з нами тут на Майдані. Молодець! Молодці! Друзі, я бачив цих хлопців одеських, батьківщини молодеця. Там, чесно кажучи, кілька секцій боксерів, так що там є кому край боронити. Не хвилюйтесь, вони там ще покажуть, що є таке справжні українські козаки. Там росте покоління дуже сильних, славних нащадків Івана Луценка, Івана Митрофановича Луценка, про якого ми також ще поговоримо. До речі, Іван Крулько родом з Закарпаття, а Ярослав Кучер з Київщини, а Сергій Митрофанський теж з Одещини, так що там є кому край боронити, друзі. І ми все одно переможемо, а оці дуже неприємні випадки тільки роблять нас сильнішими. І якщо треба, якщо хочете, то і злішими. Їм нічого не вдасться. Ми маємо славних предків, ми маємо славних сучасників. І я бачу тут по діточках, дякую батькам і дідусям, які привели, ми маємо славне майбутнє. І хай дух героїв цих стане духом душ і сил. Перекуй свій дрім на драйв терзання нації, бо з розверзаних могил воскресають повні сил, йдуть до нас на бій зі злом. Герої-воїни, вони вертаються, ми мусимо жити і боротися і за них. Отже, братове, друга серія про життя і боротьбу, і героїчну смерть великого українця, великого митця і воїна Михайла Гаврилка. Галиция и Лемковщина – Искания – коренная часть Единой Великой Руси. В этих землях коренное население всегда было русским. Устройство их посему должно быть основано на русских началах. Почалося нищення всего українського. Закрывали українські храми, а священників и вчителів висилали до Сибіру або в центральні російські губернії. Санітарний інспектор 3-ї російської армії Мортир Гален свідчив. Мова йшла не тільки про прилучення, а й про винищення української Галичини та її церкви. Доказом цього були не тільки численні арешти, а й табуни московської поліції і православного попірства, що почали обсідати Галичину після захоплення Львова. Тільки через Лук'янівську в'язницю у Києві пройшло 12 тисяч галичан. Жертвами погрому стали і Гаврилкові пам'ятники. Для Михайла війна з Росією стала особистою справою.
виступаючи на боці Австро-Угорщини, Гавилко і його однодумці відстоювали свою національну ідентичність. Головними українськими чинниками у цій війні були Союз визволення України та січові стрільці. Від перших кроків створення українських січових стрільців Гавилко причетний навіть до так званої вербункової комісії. І потім він прийшов з січовим стрілецьком до Секлиних Дніпрях, незважаючи на те, що були і окремі епізоди бойових походів. 30 липня 1914 року полтавський козак увійшов до мобілізаційного комітету з чотирьох осіб, що об'єднав січові товариства. Комітет створив першу стрілецьку сотню. Вона розмістилася у Дніпровській курсі собору Святого Юра у Львові. У ній і розпочав вояцьку службу в Україні Михайло Гавренко. Активно взявся митець і до праці в Союзі визволення України, де об'єдналися політичні емігранти з Росії. Президія СВУ спрямувала Гаврилка у табори для полонених вояків російської армії в австрійське місто Фрейштадт, аби переплавити малоросів на українців, озброїти і повернути їх в Україну, воювати за віднайдену батьківщину. Першу військову операцію СВУ планував на Кубані. У листопаді 1914 року операцію погодили з МЗС Австро-Угорщини і Німеччини. Загін мав складатися з 400 українців Австро-Угорщини та сотні військовополонених. Вони мали з Констанци дістатися морем до Туреччини, там отримати зброю та спорядження і турецькими кораблями десантуватися на Кубані. Планувалося проголосити українську державу і звідти поширювати український рух на захід. Десантом мав командувати брат митрополита Шептицького, полковник Станіслав Шептицький. Але в таборах тоді практично не було свідомих українців. Коли я появився в таборі, проти мене злобно виступили москалі. Коли це не допомогло, погрожували, що всіх тих, що зі мною розмовляють і читають книжки, при повороті в Росію повісять. У Фрейштадтському таборі перебувало 12 тисяч полонених, в абсолютній більшості російських патріотів. Кілька сот з них Гаврилко таки прихилив до ідеї самостійної України. Вони і стали осередком культурного життя. У квітні 1915-го Михайло відбуває на фронт. Або, як тоді казали, «Обкоме». Гаврилка призначили командиром саперної чоти, яка відзначалася недисциплінованістю. Новий командир – Шавілла. Про методи, якими полтавський козак підпорядковував буйні голови, ходили легенди. Письменник Юрій Липа розповідав, як розсердився, то не тямив себе в гніві. В одному з таких випадків вхопив невеликого стрільця і взяв за ноги пильним, як дубний довкола себе. Ведучи чоту, він міг зупинитися серед лісу і звернутися до сил, що його оточують. Попросити Перуна накидати блискавок на московське військо, а Дажбога захистити своє воїнство. До речі, греко-католицьке. Михайло Гаврилко запізнився з народженням щонайменше на 4 століття. Так казав його перший біограф Осип Назарук. Вже за Хмельницького не почувався він би надто добре на нараді козацьких полковників та отаманів. Осип Назарук мав на увазі захоплення Михайлове Святославом Завойовником та його давньоукраїнськими віруваннями. Святослав був відкритим воїном, не був лукавим, не був лицеміром. Він, його крилата фраза «Іду на ви» мала конкретне звучання. Тому мене не дивує, що Михайло Гаврилко захоплювався
такою поступою, як Святослав. Після переможних боїв за Маківку Куінь у травні 1915-му увійшов до Болегова. Саме звідси пішла Галичиною його Шевченкіана у погрібних та малій власниці. Тут народився його Прометей. Тут залишилися дорогі його люди. Зокрема, письменниця Наталя Кобринська. Мій батько Роман Старий розповідав, що фронт Першої світової війни посувався з Сестринської гори через Дебру до русла річки Сукимі. Згодом він перейшов за ріку ближче до залізничного насипу, а потім перетнув його в напрямку Гузієва. І там були одні з найпоперніших боїв на в цьому місці. Чимало січових стрільців загинуло. Перерва між боями Михайло сприймає як можливість повернутися до творчої праці. Каргує з гільз медальйони, ліпить погруддя курінного, оселя дідушка. Це була формація, яка не має аналогів ні в історії воїн, ні взагалі в історії. Це була армія поетів, армія композиторів. Навряд чи можна було знайти там, бодай, одну чуту, де було, не було творчих людей. Стрілець композитору Михайло Гайворонський розповідав: Гаврилко навчив нас багато надніпрянських пісень. Вони стали дуже популярними серед стрілецтва. Ой, що ж то за шум учинився, козак від'їжджає, ой, там за Дунаєм, ой, на горі василечки сходять, але найбільше співали маршових пісень, серед них і пісню з Харківщини. Ой, з-за гори чорна хмара встала. Під час літнього наступу 1915 року німецькі і австро-угорські війська зайняли Львів, Володимир-Волинський, Ковань. Відступаючи, росіяни поширювали чутки про жорстокість австрійців та німців. Люди кидали обійстя і в паніці тікали на схід. Австрійське командування дозволило січовим стрільцям створити комісаріати в Луцьку, Ковалі та Володимирі-Волинському. Луцький комісаріат очолив Михайло Гаврилко. Він захищав селян від свавілля інтендантських служб та військової жандармерії. Їхні незаконні дії Гаврилко оскаржував у звітах, скріпляючи підпис власноруч виготовленою печаткою. Стрілець Іван Іванець. Його вдача відпорна на все, що чуже і не українське.